Лабораторією 2020. Проблеми та можливості, а ще нові очікування. Шановні друзі, вітаємо вас на телеканалі «Раї». Сьогодні ми знову ж таки продовжуємо роботу нашого суспільно-політичного проєкту «Сила слова». Вітаємо всіх вас, всіх наших телеглядачів у студії телекомпанії «Раї». Вітаємо. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо наживо, впродовж 2 годин у прямому ефірі. Будемо говорити про важливі теми, про 25 жовтня, все в деталях. Але нагадаю ще, окрім того, що зараз працює виїзна студія на Вітчому майдані в Івано-Франківську. Окрім того, ви нас можете дивитися як на каналі «Раї», так само і у Фейсбуці на нашій сторінці. Там можете коментувати і, звичайно, задавати запитання до гостей у студії. І ось 15 липня Верховна Рада призначила чергові місцеві вибори на 25 жовтня, а наступного дня внесла зміни, які торкнулися усіх книг Виборчого кодексу та ряду інших документів. Змінилася і виборча система. Про всі деталі ми будемо говорити сьогодні у нашій студії з нашими гостями впродовж 2 годин. Отож, я хочу представити гостей, які сьогодні в нашій студії. Савчук Оксана Васильівна, українська політикиня, народна депутатка України з грудня 2015 по серпень 2019 року, секретар Івано-Франківської міської ради. На позачергових виборах до Верховної Ради України обрана у народні депутати України 9-го скликання. Вітаю, пані Оксана. Дякую. Юрій Соловей, директор Інституту європейської політики, український політик, народний депутат України 8-го скликання. Вітаю вас. Добрий вечір. Стефанчук Юрій Дмитрович, виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації міст України. Вітаю, пане Юрію. Добрий вечір. Ігор Фріс, український правознавець, нотаріус, кандидат юридичних наук, доктор філософії в галузі права, народний депутат України 9-го скликання. Доброго вечора. Добрий вечір. Лисюк Максим Володимирович, голова Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України Івано-Франківської області. Вітаю, пане Максим. Вітаю. І Климончук Василь Йосипович, доктор політичних наук, професор і завідувач кафедри політології Прикарпатського національного університету. Що ж, панове, маємо? Що ж, панове, маємо новий виборчий кодекс і законодавство. Центральна виборча комісія призначила місцеві вибори на неділю 25 жовтня 2020-го. Перші вибори пройдуть у 1439 об'єднаних територіальних громадах. Ми обиратимемо депутатів сільських, селищних, міських рад, громад. І також пройдуть чергові вибори сільських, селищних, міських голів у 24 областях України. До речі, будемо говорити сьогодні саме про те, чи на часі були ці зміни, панове. Наскільки якісними вони є, якщо брати до уваги поспіх, з якими вони затверджувалися. Будемо говорити про цю тему, це найважливіше. І чи насправді процес формування нового кодексу не був надто швидким. Пане Юрію, якщо ви можете сказати, скажіть ви свою думку з цього приводу, оця швидкість прийняття рішення. Знаєте, я от в якійсь іншій реальності. Хіба не суспільство вимагало відкритих списків? Ну, я перепрошую, ми 28-27 років в нашій державі говорили про відкриті списки. Парламент минулого скликання, це ж кажемо про новий виборчий кодекс, та це ж неправда. Вже рік діяв виборчий кодекс, просто законом внесли зміни до виборчого кодексу. Але в чому суть? І чому сьогодні, я не розумію, чому його критикують? Основний запит українського суспільства полягав в тому, щоб відійти від мажоритарки, бо казали, що на мажоритарці купляють людей, і перейти до системи відкритих партійних списків, що і зроблено цим виборчим кодексом, для того, щоб забрати момент підкупу виборців і перенести відповідальність не тільки персоналізовану на конкретну людину, але й перенести відповідальність і політичної партії, яка висуває цю людину. Тому я вважаю, виборчий кодекс
абсолютно на часі, він правильний, і українське суспільство повинно структуризуватися за політичною ознакою. Чим швидше ми прийдемо до політичної системи, яка є в США, є республіканці, є демократи, в Британії є консерватори, є ліберали. Чим швидше Україна прийде від 120 партій до 2, 3, 4, 5 партійної системи, тим краще і швидше Україна почне розвиватися в своєму демократичному розвитку. Пане Ігорю, оскільки Виборчий кодекс в основному полягав... І ви долучалися. Так, ви долучалися. Пані Оксана долучалася. І практично монобільшість прийняла це рішення. Тобто, чи є він на часі, якщо можна коротенько про цей Виборчий кодекс? Погоджуюся з Юрієм абсолютно. Він не тільки на часі, але він потребує практичної реалізації на сьогоднішній день. Ми входимо в той процес, коли нам необхідно мінімізувати персоніфікований вплив тих, хто обирається, на виборця. Персоніфікований, я маю на увазі, той так злісний підкуп, який до цього часу був. Ви знаєте, ми, на жаль, не змогли реалізувати все, що ми хотіли. Тому що певна частина вимог підлягала в змінах до Конституції України. У нас на це не було фактично часу, і ми виходили з того, що в останній неділю жовтня місяця, на п'ятий рік повноважень, нам треба було провести вибори. Тому ми приймали цей закон, який реалізував саме безпосередньо Виборчий кодекс, і надав можливість зараз обиратися за умовно відкритими списками. Тому що ми не змогли, на жаль, прийняти оцей 5-відсотковий граничний поріг, там, де люди могли дійсно змагатися один з одним серед виборчого списку регіонального, і достойний би обирався громадою. Очевидно. Пані Оксано, я повертаюся до вас з питанням, тому що ми знаємо, що це в такому турбулентному варіанті приймався цей закон. Турборежимі, так, його так всі називали. Але тим не менше, скажіть, будь ласка, чи встигнуть наші громадяни розібратися з цим виборчим законом, розуміти, як голосувати, яким чином? Тому що дійсно це в короткому часі перед самими виборами. Ну дивіться, найперша помилка, я вважаю, така ситуація, коли до останнього моменту ніхто не знав, які насправді зміни до Виборчого кодексу будуть ухвалені. І це факт. Другий факт – це те, що зараз розглянуті зміни до Виборчого кодексу до певних моментів, бо вже зараз, коли запустився процес такий технічних речей, ми зрозуміли, що дуже багато чого в поспіху було не враховано. Це й довідки про судимість, це й інші технічні речі, це є не включення нових громад в списки. Тобто є ще дуже багато моментів, які парламент, якщо не проголосує у перший тиждень своєї роботи з 1 по 5 по 4 вересня, в нас реально будуть ще більші колапси з кандидатами. І третє, це те все ж таки, що я переконана, що проблема влади в тому, що вона завжди пише закон, і попередніх також. Завжди пише закон під себе. От як би найкраще йому було, а ми не маємо, і що виборів у нас зміняється кодекс. От якщо б ми знали рік наперед про те, що в нас будуть такі списки, про те, що в нас будуть зміни відкриті, українське суспільство вже би було готове до цих виборів. Ну повірте, ви спитайте будь-кого, чи хтось розуміє нову виборчу систему на 2 місяці. Запитати, навіть члени комісії, їм треба ще буде провести цю роботу. Ця ситуація дуже складна. Тому поспіх не пішов на руку місцевому самоврядуванню і цим виборам. Ви можете апелювати, напевно. Прошу. Я підтримую. Я би хотів тут озвучити питання партизації виборчого процесу. Все-таки не зовсім все прозоро, і списки відкриті не зовсім збереглися в партійній системі. Не зовсім відкриті. Тому що перші списки, які будуть формуватися загальні, вони будуть відкриті, але формує партійна організація, і вони будуть абсолютно незалежно від виборців, а залежати буде, як за політичну партію будуть голосувати на рівні. Uh-huh. А регіональні партійні списки, так, вони будуть відкриті, напротив партії буде видно кількість представників політичної сили, там від 5 до 12 можна буде представити. А загальні списки, які формує політична партія, він формується на розгляд політичної партії і політичного лідера. Вони практично не вибираються вже виборцем. Насправді, Виборчий кодекс, як вже говорили, він був на часі, і комітет виборців ще з 2000-х років вже в Верховній Раді говорив з депутатами, з комітетами, що він треба. На рахунок того, що партії не готові були до виборчої системи, це, як на мене, проблема партії. Ні, тому, не що... партії, я говорив про людей, які не розуміють, так, як вони мають голосувати. Я про що говорю, тому що в грудні вже загальні правила було видно. Тобто, як буде відбуватися виборча система, ми вже знали в грудні. Як на мене, ми далі, мабуть, про це будемо говорити, в мене є питання до цих змін, які прийшли. От вони дійсно були дуже швидкі,
І якраз до цих змін багато партій не були готові. Але в загальному, як працювати, як формувати списки, як буде виглядати виборча модель, ми вже знали в січні, в грудні. І політичні партії, які це думали наперед, вони вже до цього мали рухатися. І треба було вже від того моменту починати говорити. Але знову ж таки, знаючи нашу виборчу політику, коли вносяться зміни, так і сталося з цим виборчим кодексом, буквально перед самим фактично вже стартом виборчого періоду внеслися зміни. Отже, до змін є дуже хороші зміни, які мені дуже подобаються, як експерти поважаю, але є дуже багато моментів, які, на жаль, ускладнюють роботу. В цьому напрямку працювали якось із громадами, аби врахувати думку людей, коли формувалося виборчий кодекс? Поправки до виборчого кодексу. З думкою громади я не можу сказати. Звісно, я думаю, пан Юрій більш детально скаже, тому що Асоціацію міст України, Асоціацію сільських міських голів долучали обов'язково, вони обговорювали так само, давали свої пропозиції. І на Комітеті Верховної Ради з державного будівництва ми так само представлялися і обговорювалися неодноразово і в досить широкому і вузькому колі. То як це відбувалося? Доброго вечора. Насправді, вибори і виборче законодавство, яке змінилося, частково є доцільним, але багато моделей або самих технічних речей, вони є не до кінця зрозумілими для простих жителів. Якщо ми говоримо, кого ми вибираємо і що таке вибори, вибори – це політична відповідальність в будь-якому разі. Ми сьогодні вибираємо керівників територіальних громад, де більше 10 тисяч виборців йде за партійною системою. Скільки це ж громад в нашій області? Це є 30 громад в нашій області, з яких тільки 3 громади мають більше 50 тисяч виборців, 20 громад мають близько 17-20 тисяч виборців. Це і маленькі громади, де в першу чергу ми не говоримо за політичні моделі управління, а в першу чергу ми говоримо за керівників, які працюють на місцях і вирішують проблеми. Що таке територіальна громада? Це об'єднання сільських, селищних, міських рад. І цих 30 громад є самооб'єднання таких територій. На рівні села, селища чи маленького міста така модель не до кінця зрозуміла. Чому? Є декілька речей, які в майбутньому стануть суперечкою. Це імперативний мандат, це 10 тисяч і більше політичні партії. Осередки політичних партій за 102 дні до виборів не могли розгорнути цю роботу. Про що ми говоримо? Ми говоримо, що частково люди, які хочуть кандидувати на вибори, змушені шукати партію або створювати локальні партії. Що відбувається сьогодні? Чи буде це до кінця відповідальність політична перед виборцями? Я думаю, що ні. Є пару ремарочок. Юрій Соловай, директор Інституту європейської політики. Я скажу взагалі контроверсійну річ, яка абсолютно йде в розріз з тим, що говорять мої колеги. Я вважаю, що цей виборчий кодекс не завершений до кінця, з тією ознаки, що ми повинні були зробити абсолютно всі партійні вибори до самого низу. Очевидно, так? Так. У нас не може бути містечкові... Перехідні, наприклад. Так, містечкові, регіональні партії, партії якоїсь одної людини. Партія – це політичне об'єднання людей за однаковими інтересами. І коли мені кажуть, що давайте в селі будуть 24 кандидата там, чи в ОТГ, і вони мають представляти людей. Вони куплять виборців, це ми чітко розуміємо. І вони в кінцевому результаті прийдуть в то ОТГ, і вони витратили 10 гривень, вони захочуть забрати 100. Якщо ж ці люди будуть йти від політичної партії, то політична партія 10 разів подумає, чи брати в свій список таких людей, які завтра прийдуть, почнуть дерибанити місцевий бюджет, і це буде тягнути не тільки на людину, а це буде тягнути на політичну партію. Бо я завершую свою думку. Ми повинні прийти до структуризації України за політичною ознакою. В нашій державі від сили має бути 5 політичних партій, які мають представляти праву силу, мають бути правоцентристи, мають бути ліві і мають бути, наприклад, ліберали чи демократи. Крапка. Те, що ми маємо сьогодні, партія мера Труханова, партія мера Кернеса. Слава Богу, що Марцинків пішов від «Свободи» і не прийняв рішення йти командою Марцинківа. Це правильне рішення, бо «Свобода» є національною партією. Але ми, давайте подивимося, у Львові піде Садовий своєю «Самопоміччю». Це що за бардак такий в державі? У нас в кожному регіоні буде своя партія, свій політичний князок і свій політичний лідер. Тому я висловлюю ще раз свою позицію. Виборчий кодекс, навпаки, повинен був зробити партійну вертикаль, щоб в цілій державі ми прийшли
помалу, поступово до політичної структуризації українського суспільства за своїми поглядами, які вони розділяють, починаючи від громади, закінчуючи українським парламентом. Дякую. Ігор Фріс мав репліку, і в нас є думка громадян. Але давайте ми все-таки дві репліки, Олена Фріс і пані Оксана. Абсолютно підтримую Юрія в цій тезі про те, що це перехідний, на сьогоднішній день це перехідний закон, перехідні положення Виборчого кодексу, і рано чи пізно ми все одно прийдемо до повністю відкритих списків. Ми прийдемо до того, що у нас буде багатопартійна система, але без партій спойлерів, так званих. І тих 5%, напевно, прохідних. Пане Андрій, це є спойлери, які йдуть з боку, які відрізають певні голоси і потім їх просто-напросто продають. Це є безліч таких проєктів, ми їдемо з вами зараз по дорозі, бачимо ті партії, які навіть абсолютно непритаманні, скажімо, нашому регіону. Да, наприклад, там Перемога Пальчевського є партія, ну хто за неї тут буде голосувати, якщо він іде в Києві? Да, але на щось воно розраховано, можливо, на туристів, які йдуть в Карпати, і вони будуть дивитися на тих, що будуть повертатися. Але в будь-якому випадку це спойлер, він не набере загальноукраїнський проєкт. Можливо, але він не набере, ну ми ж говоримо зараз про тутешні вибори, так, про те, що відбудеться зараз. І ці списки, умовно відкриті, вони так само не реалізовують повністю ту концепцію відкритих списків за партійною ознакою. Має бути все ж таки ідеологія на першому місці, а потім все ж таки люди, які цю ідеологію будуть впроваджувати в життя. Я лише коротко скажу, що такі речі взагалі правильно використовувати все ж таки на парламентських кампаніях, тому що якщо ми говоримо про партійність, про формування декількох партій, про кандидатів, які повинні пройти в парламент, вже зараз в парламенті теж є політичні партії, і є самовисуванці і мажоритарники. Тобто зараз така система, вона наступного разу зміниться. Я переконана все ж таки, що в останній момент ми прийняли занадто низький поріг партійності, все ж таки, на місцях, давайте ми бачимо ще ті реалії, які в нас сьогодні є. Мало того, спочатку в нас відбувається реформа децентралізації, люди починають творити свої громади, їм складно. Вони тільки починають нарешті навчилися жити з сусідніми селами. А ми, а давайте вам вибори, а давайте ви перші всі в партії підіть, будь ласка. Партії почали полювання. Так, за кого мені собі взяти, щоб він мені підтягнув результат? До слова, ми пропонували 25-35%. У нас були різні пропозиції. І ці містечка вже були більше готові. Ну, вони більше маленькі, це реально маленькі громади. Тому я абсолютно переконана, що не варто було ставити такий низький поріг. Бо на місцях там зовсім інші питання в селах. Там могли вирішувати ці виразники думок, а тепер вони змушені йти в партії. Змушені. Дві ремарочки, і ми тоді включаємо наш сюжет. Прошу, дві ремарки. Я би хотів підтримати колег і хотів би зазначити такий контекст, як регіональні політичні партії, які також несуть певну небезпеку і певний виклик. Якщо ми говоримо про цілісність, що пан Юрій правильно сказав, нам потрібна цілісна держава в розумінні політичному, ідеологічному, ідентичному. Якщо сьогодні глянути на політичну карту країни, ми побачимо регіональні партії. Ось поруч Закарпатська область, команда Андрія Балоги, рідне Закарпаття. Це дві політичні сили, які новоутворилися, і вони практично впливають на регіональну, але вони, звісно, здолають, і в них будуть представники голів ОТГ, і в районних радах. Княжество. І це буде князівство. І моєму розумінні, напевно, в більшості для нас є великий виклик на сході України, на півдні України, тому що ми знаємо, як працюють інші політичні партії. І, власне, оцей відсотковий бар'єр, треба працювати над ним і будувати ту систему партійну, яка має європейські приклади, про що вже сказано, яка буде будувати ті інститути, які будуть дійсно формувати політичну і еліту, і політичне життя суспільства в цілісному. Пане Юрію, буквально декілька слів. Я лише хочу сказати, що цей виборчий кодекс, коли ми приймали минулого року, це ж не було щось придумане нами взяти з повітря. Це, по суті, польський виборчий кодекс, який працює в Польщі останні 10 років. Верніться 10 років назад в Польщу. 132 політичні партії, які беруть участь в процесі. І сьогодні в Польщі дві політичні сили. Право і справедливість, яка представляє правий фланг, і громадянська платформа, яка представляє лівий фланг і, скажімо так, демократичний. От результат виборчого кодексу в Польщі. І він показав, наскільки зміна правил гри просто штовхнула Польщу у ривку на своєму розвитку. Сьогодні в Україні ми зробили тільки пів кроку. Ми повинні завершити цей виборчий кодекс, політично структурувати українське суспільство, зробити так, щоб в нас було, ну окей, не дві політичні сили, але максимум 5, і люди розуміли, за кого з цих політичних сил на основі ідеологічних переконань вони повинні голосувати і кого повинні підтримувати.
Дякую. Виборцю, так, дякуємо за вашу активну позицію. Виборцю дійсно важко розібратися. Іноді не знають 3-5%, як вони утворюються і все інше. Тому грамотність треба якось розвивати у виборця. А ми маємо, ми спілкувалися з представниками різних громад, щоб почути думку, чи взагалі вони розуміють, мають розуміння, як робити вибір цього року. Чи взагалі вони знають, що 25 жовтня у нас вибори. Послухаємо. А чи знаєте ви про нове виборче законодавство? Чи знаєте, чим воно відрізняється від колишнього? Сильно ні. Ну, тобто, що це будуть партійні списки, що це можна буде йти балотуватися зразу у дві ради. Чи це добре, чи це не добре? Як говорять? Ваша точка зору? Ну, думаю, що ні. Чому? Що дві, що, ну, краще по одній, це більше людей, а так одна людина, можна помилитися. Якщо б вибори вивали сьогодні, чи пішли б ви на них зараз? Ну, думаю, що може пішов. Чи ви знаєте про нове законодавство виборче? Тобто, що зараз буде вже за списками обиратися, не людину будете обирати, а будете обирати за списком партії. І що можна йти не в одну раду, а в кілька рад зразу? Ну, напевне так. Як вважаєте, це добре чи не добре? Я знаю. Певне, що добре. Чим це добре, що ви собі? Ну, що подумаєш, котра. Не так думаю. Але хотіло б, щоб було ліпше. Аби нам пенсію підняли. То ви самі знаєте. От раніше ви обирали людину, а тепер будете обирати партію. Це добре чи гірше? Ну, партію. Я вже не вірю нікому. Не можу вірити. Мені діти підказують, за кого голосувати. І я заголосую. Знаю, що прийняти, але ще, чесно кажучи, не вникав у суть. Ще зробиться до виборів обов'язково. Чи знаєш, як голосувати? Так. А що ви маєте на увазі? Ну, чи знаєш, як заповнювати бюлетень і так далі, і чи підеш голосувати? Голосувати піду, а точно як голосувати ще не на 100% знаю. Ще буду теж дивитися там відеопори, там то все, і буду вчитися. А чи знаєте, що прийнятий новий виборчий кодекс? Так само, не чула. Ну, а на вибори ви хоча б підете, знаєте, як голосувати? А, так, звичайно, піду на вибори і буду голосувати. Чи знаєте ви, що прийнятий новий виборчий кодекс? І чи знаєте, яка різниця між новим і старим? Знаю, що прийнятий, а різниця не дуже знаю, яка. Знаю, що там від партії треба в основному висуватися. Ще не розбирався, наразі це не актуально. Ось така ситуація. Це наші кореспонденти в корпунктах, які працюють у Каличі і Коломиї, просто прийшли, запитали пересічних наших громадян. До речі, ми маємо включення з центру міста Івано-Франківська. У нас є знімальна група тут, і ми теж будемо запитувати наших громадян. От, до речі, наші журналісти є, якщо можете так подивитися. Можливо, ми зразу і дамо якісь відповіді наших громадян. Юлія Турконяк, так, працює. Поки що працює, я так розумію. Дадуть нам знати, коли будуть мати вже людей, які захочуть говорити з нами. Так. Ну, ось такі думки ви почули громади. Це Калуш, Коломия. Я вам розкажу навіть трошки більше. Давайте прокоментуємо. Мені би хотілося почути вашу думку, тому що з цими людьми треба буде працювати. Зокрема, вам, шановні політики. Пане Андрій, розкажу вам ще більше. Зараз ми спілкуємося досить плотно з кандидатами, які будуть обиратися від виборчих списків політичних партій, вони теж не розуміють, як вони будуть обиратися. Не тільки ті люди, які будуть робити свій вибір, а саме безпосередньо ті особи, які готові балотуватися, які готові виставляти свої політичні програми, які готові впроваджувати, скажімо, певні партійні ініціативи, вони так само не розуміють, який спосіб будуть вони обиратися, як буде здійснюватися підрахунок голосів, як буде виглядати бюлетень, яким чи скільки цих бюлетенів буде взагалі, тому що буде безліч, там до 4, мені здається. І, до речі, вони будуть надзвичайно довгими, ці бюлетені. Одні будуть довгі, другі будуть короткі, скажімо, це по-різному, різних кольорів. Але питання в тому, що і цю роботу потрібно буде проводити навіть серед людей, члени територіальних виборчих комісій, ну, члени дільничних виборчих комісій. Так само не готові сьогодні серед них проводяться певні навчання для того, щоб надати їм можливість увійти в цей процес. Я хочу лише зауважити одну річ, дуже коротко, якої раніше не дуже активно було. Якщо ви перевірите склади територіальних виборчих комісій,
ви побачите, що цього року, як ніколи, партії про такі фейкові прокладки, пробачте на такому слові, потрапили за якимись домовленостями в ці списки, перепрошую, в ці склади територіальних виборчих комісій. Це партії, яких не існує практично. Вони зареєстровані, але вони не ведуть діяльність. І хтось цих людей привів в територіальну виборчу комісію, яка буде визначати, це центральна виборча комісія саме остання, хто формує територіальну виборчу комісію. Нас, тому, до речі, на прямому зв'язку. І варто зв'язку, буде про так, це запитати, чому таке відбулося. У нас зараз на прямому зв'язку має бути з центральної виборчої комісії Андрій Гевко. Вітаємо вас, пане Андрію. Чи добре ви нас чуєте і бачите? Бо ми вас... Ми не чуємо, пане Андрію. Ми вас не чуємо зараз хвилиночку. Щось. Шановні наші режисери, чи можна? Дайте нам звук. Так, пане Андрію, не чуємо вас, на превеликий жаль. Секунду, так, зараз налагодимо зв'язок. Якщо ви нас чуєте, пане Андрію, то кивніть нам головою, я складу запитання, які би ми хотіли отримати від вас. Відповіді не почуємо. Відповіді, так. Але відповідь ми маємо надію, що отримаємо від вас. Які особливості матимуть місцеві вибори в зв'язку зі зміною виборчого законодавства? Ну, ось таке обширне питання, очевидно, що воно є обширним, але тим не менше. Але у нас будуть ще інші запитання. Хай нам режисер підкаже, у нас буде зв'язок з Андрієм. Іде? Так, секунду. Зараз буде. І це запитання, яке ми щойно озвучили, теж треба буде обов'язково задати Андрію. А можна поки... Прошу, поки ми включаємо пана Андрія, будь ласка, пане Андрію. Знаєте, от мене завжди трошки такі дивують запитання. От я вам скажу чесно, от якщо ви зараз вийдете і запитаєте у водіїв, які обмеження швидкості діє у містах, хоча відповідний нормативно-правовий акт прийнятий, мені здається, роки 2 чи 3, я більш ніж переконаний, більша половина скаже 60. Та ти нас запитав. І я б сказала. 50. Так, бачите, ви запитуєте про виборчі правила. Коли людина знає, що 50, тоді, коли перший раз штрафують, заплатить штраф, він скаже, окей. Ну, тому, коли ви кажете, що люди не розберуться у виборчому законодавстві, виборчих бюлетенях і так далі, нонсенс, не треба применшувати політичну культуру українського суспільства. Чи може у Андрія вимкнути проголосує і все на буде комп'ютері? Нормально. Ні. У мене включений звук. О, є. Чудово. Чудово. Тепер чуємо. Що ж, вітаємо вас, пане Андрію, в ефірі «Сили слова». Ви зараз на Прикарпатті, в обласному центрі, в Івано-Франківську. І ми розмовляємо, у нас тут і депутати, і політологи, і все Прикарпаття, будемо говорити. Фактично і громаду представляємо. І в нас є запитання, Андрій озвучить вам. Ну, очевидно, що питання є простим, обширним. Які особливості матимуть ці вибори в органи місцевого самоврядування? Ну, в зв'язку зі зміною виборчого законодавства. Так, ще раз, я мав дивитися вже ефір. Я думаю, що частково вже і гості студії дали відповідь на ці запитання. Ну, перш за все, основною особливістю цих виборів є те, що вони проводяться все ж таки навіть не стільки як по новому кодексу, а як на новій територіальній основі. От. І з цим насправді дуже багато є складнощів в процесі підготовки до цих виборів. Якщо ми говорити про зміни до виборчого законодавства, так, безперечно, це є виклик для всіх нас, оскільки ми маємо нову виборчу систему. Але слід нагадати, що насправді майже перед кожними місцевими виборами ми отримуємо нову виборчу систему. І яким чином люди все ж таки приходять, голосують і визначаються зі своїм вибором на цих виборах. Якщо говорити про конкретно цей рік, я би відзначив це вибори до органів місцевого самоврядування з кількістю виборців 10 плюс тисяч виборців. Це міста, села, селища, які будуть голосувати за новим, я би сказав, за новою виборчою системою для України, коли прийдеться ставити галочку не тільки за політичну партію, а за конкретного кандидата від цієї політичної партії в конкретному територіальному виборчому окрузі. І саме цим насправді буде така, як би сказав, важкість для виборців визначитися. В тому плані, щоб правильно і коректно поставити своє волевиявлення і потім, щоб його підрахували. Наступним викликом насправді буде правильно, щоб виборча комісія, дільнична виборча комісія підрахувала ці бюлетені. І це буде насправді займати дуже багато часу. Оскільки у нас таких бюлетенів будуть
до громади такий бюлетень буде, буде до районної ради і буде до обласної ради. І треба буде перераховувати голоси не тільки за партію, а й за конкретних кандидатів. Тому тут будуть очікуються проблеми. Мається на увазі не проблеми рахування, а в тому, тобто важкість роботи дільничних комісій. І відповідно ми, ну, я очікую, що будуть підрахунок займе дуже багато часу, і з цим будуть також. Ми розуміємо, що людський ресурс, який цілий день люди, які члени комісії працювали впродовж дня, видавали бюлетені. Потім прийдеться їх рахувати. Далі етап транспортування до територіальних виборчих комісій. Це все буде займати значно часу, і до цього треба готуватися. І відповідно тут дуже критичним є саме підготовка цих членів дільничних територіальних виборчих комісій, а зокрема також відповідальність політичних партій, які є суб'єктами подання цих членів комісій, щоб люди були свідомі того, щоб вони розуміли, що ці вибори будуть непростими, що треба буде добре попрацювати для того, щоб можна було встановити волевиявлення мешканців територіальних громад. Дякую, пане Андрію. У нас в студії прозвучало запитання про тих членів ЦВК, про яких ми нічого не знаємо. ТВК. Перепрошую, ТВК. Та. Прошу, ви, панове, якщо ви маєте запитання до пана Андрія, будь ласка. Пані Оксана задала питання. Як в списках, наприклад, опинились такі партії, про яких взагалі ніхто ніколи не знав. Наприклад, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» по жеребкуванню не отримала майже ніде своїх представників, бо на Прикарпатті мало де. Натомість такі партії, я не знаю, там як «Зелений тризуб», «Нова політика» тощо отримали практично всюди своїх представників і партії, які не існують. Тому в мене питання, чому так сталося, на вашу думку? Ну, тут питання, напевно, до самих політичних партій, які є належним чином зареєстровані, і вони насправді мають це право, відповідно до виборчого законодавства, подавати своїх кандидатури до складу виборчих комісій і брати участь в жеребкуванні. Те, що в нас є велика кількість партій, які існують тільки на папері, це факт, але це питання, насправді, до Міністерства юстиції і до законодавства про політичні партії, яке дозволяє існувати такій кількості партій. Тобто тут питання не до Центральної виборчої комісії і не до виборчого законодавства, а саме до те, яким чином у нас влаштоване законодавство про політичні партії, яким чином вони існують. Але я на місці «Свободи» не дуже виражався, тому що я знаю, і є доволі непогане представництво в Івано-Франківській області, оскільки я мав відношення до саме формування складу територіальних виборчих комісій, керівного складу, і навіть серед керівного складу в Івано-Франківській області «Свобода» отримала посади в керівному складі. Так що ви дуже так прибідняєтеся, чесно. Але ви хотіли повністю мати, розумієте? Ні, ми хотіли згідно законодавства пропорційно. Але ж вони все-таки всеукраїнське об'єднання «Свобода», правда? Скажіть, будь ласка, у мене запитання. Юрій Соловей. Ми зараз маємо величезну проблему, мені здається, виклик номер один в Україні – це пандемія коронавірусу. Скажіть, будь ласка, ви допускаєте голосування іншим шляхом, наприклад, почтою чи електронне голосування? Наскільки я розумію, знаю, в Польщі на минулих президентських виборах така практика дискутувалася. Я не готовий сказати, чи вона реалізована була, але вона обговорювалася. Чи обговорює ЦВК сьогодні якісь альтернативні шляхи волевиявлення, окрім прямого волевиявлення на виборчій дільниці? Я маю в виду електронний варіант, чи почтою відіслати, чи через електронний ключ і так далі. Насправді це ще один виклик цьогорічних виборів – це голосування під час пандемії коронавірусу. І насправді ми цим питанням займаємося вже з березня місяця. Ми вивчаємо досвід виборів в інших країнах. Ми бачили досвід Південної Кореї, ми бачили досвід Польщі. Ми вивчали досвід Сербії і інших країн. Дуже багато у нас відбувалося різних вебінарів з іншими органами адміністрування виборів в різних країнах для того, щоб підготуватися до цих виборів і провести безпечне голосування. Щодо вашого конкретного питання, чи розглядаємо якісь альтернативні шляхи голосування поза межами виборчої дільниці? Ні, не розглядаємо. Це, ну, я б сказав, на межі фантастики, насправді зараз це проводити, це, я б сказав, трошки і безвідповідально. Ми знаємо, які були проблеми в Польщі, ми їх бачили, споглядали, коли вони хотіли проводити оце голосування. Якщо навіть не помиляюсь, там в зв'язку з цим і були перенесені вибори,
Тому таких варіантів не розглядаємо. Ми розглядаємо безпечне голосування на виборчих дільницях в Україні і будемо вживати всіх необхідних заходів щодо соціального дистанціювання, щодо засобів особистої безпеки виборців і членів комісії для того, щоб в безпечному середовищі люди мали можливість проголосувати. Дякую вам, пане Андрію. Ігор Фріс, поляки витримали цей момент. Цього питання в свій час, коли тільки розпочався карантин, ми в Верховній Раді розглядали можливість питання голосування в інший спосіб, ніж волевиявлення депутатів в інший спосіб, ніж в стінах Верховної Ради. Ми підготували певні зміни, був розроблений законопроект навіть заступником голови Верховної Ради Русланом Стефанчуком в частині спробувати опрацювати можливість голосування, але воно не знайшло свого відображення. Ми змогли єдине, що зробити, ми змогли розписати процедуру і проголосувати технічну можливість голосування членами комітетів за допомогою цифрового зв'язку. Ні, ага. В тому-то і питання. Цифрового зв'язку, тобто за допомогою певних цифрових програм зображення, де кожен повинен все одно піднімати руку, йде запис, і ми говоримо за, проти або утримався. Можливість голосування електронним цифровим підписом все одно унеможливлює волевиявлення саме особи, яка здійснює голосування. Важко підтвердити, чи саме ця особа здійснює голосування, вводить цей дані цього ключа і пароль цього ключа. Тобто це неможливо, і, до речі, це потребує внесення відповідні нормативно-правові акти, що так само унеможливлює цю процедуру. У мене є запитання. Якщо можна, прокоментуйте, пане Андрію. Ні, ну Очевидно, в мене є запитання, пане Андрію. Скажіть, будь ласка, от Івано-Франківщина зараз визначена в червоній зоні. Чи може це повпливати в майбутньому? Може, дасть Бог, все в нас буде гаразд, але повпливати на виборчий процес на 25 жовтня? Чи це може допустити ЦВК, чи ні? Дивіться, в будь-якому випадку пандемія впливає на виборчий процес. Тому що агітація, яку будуть здійснювати суб'єкти виборчого процесу, кандидати, воно буде впливати на їхню агітацію, тому що це треба буде здійснювати з нормами дотримання, які визначені для червоної, помаранчевої, зеленої зони і так далі, тому подібне. Тому пандемія впливає на процес. Щодо того, чи відбудуться, чи не відбудуться вибори, ми знаємо, що є тільки одна умова – це введення надзвичайного стану. Це одна виключна умова, коли вибори можуть не відбутися. В іншому випадку вибори відбудуться, і ми готуємось до цих виборів. Разом з Кабінетом міністрів, сьогодні відбувалися вже наради в нас разом з Кабінетом міністрів щодо визначення переліку необхідних заходів. Також розглядається питання щодо виділення коштів на ці заходи, тому що треба закупити відповідної антисептики для членів виборчих комісій, треба подумати, яким чином тестувати членів виборчих комісій, тому що вони в зоні ризику, вони контактують з людьми. Вже на етапі навіть внесення подань до складу там територіальних виборчих комісій, які були утворені, сільських там територіальних виборчих комісій. Тобто, і ми повинні зі своєї сторони гарантувати цим людям безпеку. І тут теж є питання і до законодавця щодо можливості надання певних гарантій для членів виборчих комісій, що у разі, коли вони захворіють, щоб ми могли їх також убезпечити, бо тому що вони виконують суспільну функцію, державну функцію щодо організації адміністрування виборчого процесу. Тому насправді я дуже оптимістично налаштований. Я думаю, що спільними зусиллями, навіть не тільки органів влади, а також і всіх суб'єктів виборчого процесу, нам вдасться на належному рівні провести ці вибори. Тому що багато речей в адмініструванні виборчого процесу залежать також від суб'єктів. Зокрема, коли партії, кандидати будуть вносити подання до складу дільничних виборчих комісій, щоб вони підійшли до цього етапу відповідально і відібрали справді людей, які мають досвід роботи на виборчих комісіях, щоб вони змогли організувати на низовому рівні належним чином вибори. Ми зі своєї сторони надаємо всю методичну належну допомогу членам виборчих комісій, відповідні посібники, в нас знімаються зараз відеофільми для членів виборчих комісій, а також є запланований ряд просвітницьких матеріалів для виборців, для того, щоб пояснити, яким чином проголосувати, яким чином, щоб волевиявлення було враховане виборців на цих виборах.
Дякуємо, пане Андрію. Дякую, що були цей час з нами, дали нам певне роз'яснення і нашим глядачам, потенційним виборцям. З нами на зв'язку з Києва був Андрій Гевко, член Центральної виборчої комісії. А я хочу нагадати, що так, у нас працює виїзна студія на Вічному Майдані. Юлія Турконяк. Що ж, вибори – це завжди багато запитань. Вони є і у наших мешканців міста, пане Ярослав. Доброго вечора, мене звати Ярослав Пундар, я з міста Бурштина. І в мене є до вас три запитання. Перше запитання, скажіть, будь ласка, чи впливає карантин на виборчу кампанію? Друге запитання, наскільки я знаю, з 31 серпня буде введено Івано-Франківськ червону зону, і чи вплине це на роботу кінотеатрів, тренажерних залів і інших установ, яких проводять свій час і розвивається наша молодь? І третє запитання, чи буде з вересня навчання, чи воно буде дистанційно? Дякую за запитання. Дякую, Ярославе. Чекаємо відповіді. Так, ну отож, перше, ми розуміємо, карантин і вибори, чи вплине. Червона зона, чи будуть закриті спорткомплекси і кінотеатри, ну, громадські заклади. І третє, як буде з 1 вересня, то отож, не зовсім до виборчого процесу. Прокоментуємо, ми в будь-якому випадку людина... Дуже все, в принципі, просто. Першу частину було озвучено, що так, вплине навіть на саму процес агітації, на процес зібрань, як вибору, це спілкування з людьми. Обмеження цього спілкування, карантинні певні обмеження вплинуть однозначно. Стосовно того, що ми в червоній зоні, Франківськ, так, ми в червоній зоні з понеділка, ми сьогодні з пані Висаною, кожний зробив своє звернення до прем'єр-міністра, до міністра охорони здоров'я, в частині наведення певних класифікуючих ознак про те, що місто Івано-Франківськ не має бути в цій червоній зоні. У нас не такі пандемічні, скажімо так, настрої. І ми, у нас не та абсолютно статистична інформація, яка є... Якщо можна розтолкувати нашим глядачам, тобто тут статистика бралася узагальнена по медичних закладах. Тобто Міністерство охорони здоров'я чомусь взяло окремий показник, який не визначений постановою Кабінету міністрів. І його застосування в тій чи іншій мірі вплинуло на загрузку ліжкомісць, більшу загрузку ліжкомісць, враховуючи ту, яка поставлена опосередкованою для певного рівня там оранжевого, помаранчевої та там жовтої або зеленої зони. Враховуючи це, ми попали в червону зону. Але тут ще є додатковий елемент про те, що місто Івано-Франківськ – це обласний центр. І наші міські лікарні в тому числі заповнюються за рахунок найближчих районів. Сіл, районів. І навіть інших областей. І навіть інших областей в тому числі. І тому показник цей значно вищий, ніж в інших, скажімо так, районах. Я лише додам, бо важлива інформація, всі зараз цікавляться. І ще по освіті додам, бо я теж мама, дитина мала йти в другий клас. Тому, дивіться, сьогоднішня комісія, яка збиралася міська по надзвичайних таких техногенних ситуаціях, було звітне, я особисто на ній була зранку присутня, яку ініціював міський голова Руслан Марцінків, чітко дала роз'яснення, і кожен лікар виступив по роз'ясненнях. По Матейки, по Мазепи, тобто вони чітко пояснили в тій лікарні, які є профільними по ковіду, що в нас зменшилася кількість пацієнтів порівняно з минулими навіть тижнями. Тобто в нас кількість пацієнтів зменшилася, тобто різкого приросту хворих немає. Однак до уваги дійсно взялися показники навіть не підтверджених ПЛР-тестами хворих. Тобто хворі, які мали певні пневмонії, вони або підозри, тобто їх порахували в статистику. Навіть тести, які здавалися, які повторно здавалися. Але заради чого це було зроблено? Ми вважаємо, наша позиція була чітка, я її озвучила сьогодні. Це все ж таки певна політична. Я вважаю, що політика теж до цього має відношення. Тому що за останніми речами, які ми останній раз спостерігаємо, чомусь тільки на Західній Україні і Чернівці, і Тернопіль, Франківськ найбільше мають проблеми з червоними зонами. Натомість в нас є великі міста, такі як Харків, Одеса. Одеса, де є величезний туристичний теж сезон, і там абсолютно велика кількість людей, і чомусь проблеми у них таких немає. Це перший аргумент. Тобто це все ж таки політика теж тут присутня. Я би хотіла, щоб ми від цього відходили і дозволили франківським підприємцям, клубам, кінотеатрам працювати. Якщо вони зараз не будуть працювати і продовжувати працювати, ми не від деякі підприємства вже просто не відкриються. Вони закриються і не зможуть. Та й зрештою це робочі місця, це люди, які заробляють зарплату. Це і так все дуже складно. І податки. І друге – це і освіта. Так, ми готові були розпочати освітній процес. Ми підготувалися до всіх вимог
У місті Івано-Франківську зараз об'єднана територіальна громада з усіма закладами освіти має 106 закладів. Ми б повністю були готові до нового навчального освітнього процесу. Але якщо освіта міста 1 вересня відкриється, це може призвести до відкриття кримінальних справ до тих, в тому числі керівників шкіл і садків, які відкриють ці освітні заклади. Тому до 6 вересня поки що освіта не відкриє свої школи. Як це буде працювати? Я думаю, що на понеділок всі будуть батьки знати. Тобто нам теж треба буде підготуватися, щоб підготувати цей навчальний процес. Якщо є невідповідність... А можна мене запитання? Я прошу, будь ласка. До двох народних депутатів, які підготували звернення до внесення Франківська до червоної зони. Ми аргументували, чому неправильно. Скажіть, будь ласка, а чому, коли в Україні по всій державі, не у Франківську, було фіксування 200 випадків за добу, ви, як народні депутати, не готували ці звернення, а чому сьогодні, коли у нас 2,5 тисячі за добу, появились такі звернення? От мені цікаво, це перше питання. І друге питання. А почекайте, а скажіть, будь ласка, а чим людина з Драгомирчан, чи людина з тої самої Надвірної, чи вона що, в якомусь іншому статусі, ніж людина з міста Івано-Франківськ? Що, їй хіба не потрібно лікувати в місті Івано-Франківськ? Та сьогодні об'єктивно медична система міста просто краще підготовлена. І ми не повинні ділити людей, чи він живе в Івано-Франківську, чи він живе в Надвірні, чи він живе в Тисмениці, чи в іншому місці. Ми повинні робити все, щоб людина зберегти людське життя. І треба припинити спекулювати. Це серйозна проблема пандемія коронавірусу. Треба відверто сказати, що влада не справилась, вся влада, починаючи від центральної, закінчуючи місцевою, які починають бунтувати, і немає єдиної позиції влади у вирішенні цього питання. У нас сьогодні кожен сільський голова, мер міста, голова там адміністрації вважає, як найкраще йому треба боротися з пандемією. Я перепрошую, це не та ситуація, коли кожен може приймати свої рішення. Це ситуація близька до військової, коли повинна бути єдина вертикаль державної влади, і вона повинна працювати. Я розумію, що є проблематика з підприємцями. Я розумію, що є проблематика з найманими працівниками. Давайте говорити про цю проблематику. Як вирішити ситуацію з доходом наших громадян, навіть в умовах, коли їхні бізнеса, коли їхні робочі місця втрачені. Але починати робити парад суверенітетів питанню пандемії, ну я перепрошую, і починати ділити мешканців, ти мешканець Франківська, ти можеш лікуватися, а ти не мешканець, ти можеш, це категорично неправильно. Як на мене, саме не про це йде, якраз ви, напевно, нас не так зрозуміли. Так. Ми ще раз тут з паном Ігорем акцентували на тому, що саме Івано-Франківську зараз приймають пацієнтів з цілої області. Наприклад, якщо недостатньо ліжкомість там чи в Калоші, чи в Тлумачі іншому, а вони звертаються, ми їх приймаємо. І вони відмовляють, найважливіше, не відмовляють. Не вистачає, або районні лікарні не мають відповідного обладнання, ми їх приймаємо. Тобто ми приймаємо людей зараз навіть з сусідніх областей. Тому що коли привозять людину хвору, ми чітко сказали, ми її приймаємо. Мало того, ви знаєте, що зараз реально за кошти місцевого бюджету Івано-Франківської громади ми дофінансовуємо лікарні. І це факт. Немає 100% покриття уряду. Ми дофінансовуємо. І ми в тому числі дофінансовуємо зараз. Не ставимо собі за мету. От ти наш мешканець, ми тобі дамо ліки. Такого взагалі немає. Всі мешканці, які лікуються, вони отримують допомогу від місцевого громади і бюджету. Тому і ми і переживаємо за наших підприємців. Тому і ми не хочемо, щоб ми були в червоній зоні. Тому ми що сказали спочатку? До речі, в нашому зверненні з Фрісом чітко написано про Калуш, і про Франківськ, про всі міста, які станом на сьогодні останньою постановою отримали цей статус. Ми чітко пишемо про те, що розберіться спочатку. Ви подивіться, ви проведіть з нами діалог, Оксана, та ми вам розкажемо, звідки ця статистика. От я до мене особисто ще по інерції звертаються люди, наприклад, з Косівського району. Ти Березова, буквально недавно був дзвінок, людей не приймають в лікарні, лікарні переповнені коронавірусними хворими. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні кажете, що ніяких кроків додаткових по обмеженню карантину ми робити не можемо і треба забрати цю червону лінію і так далі. А де людям? Що їм, помирати по домах? Ні, ви зараз перевертаєте з одного боку добре, на окей, друге. Тоді задаю питання. Ми трошечки від виборів відволіклися. Куди цим людям їхати? Швидкі не приїжджають. Швидкі відмовляють. Я конкретну ситуацію добре, знаю. Я швидка скажу, не приїжджає, тому що вона каже, я не маю
куди забрати цю людину. Я не можу люди сьогодні масово лікуються. Але це інше питання, коли немає. Але, Юрій, я вам хочу лише сказати, я останню тезу. Я останню тезу і все. Тоді відповідь на запитання. Чому, коли було 200 на всю державу, не було депутатських звернень? По-перше, мої представники, я особисто представник міста Івано-Франківської громади. Я, як депутат-мажоритарник, реагую на ті звернення, які стосуються моєї громади. Якщо ми говоримо про конкретно факти по Україні, так не тільки у Франківську є проблема. Говоримо, вона є і в Одесі, і в Харкові, і в Вінниці, вона є всюди. Ми говоримо про вибіркове визначення не червоної зони перше, і друге, що не розібралися з нашою статистикою. І ми кажемо, подивіться, наша статистика порівняно з іншими містами є нижча і не потребує червоної зони. Дивіться, якщо ми все ж таки говоримо про вибори, говоримо про децентралізацію, то громади якраз свідомо обирають такий шлях, щоб вони були якось об'єднані стосовно своїх мешканців. Це децентралізація якраз, да? Це номер один. Ми не обмежуємо право інших громадян лікуватися в місті Івано-Франківську, у Львові, в Тисманиці, в 9 госпітальних округах, які сформовані, де визначені опорні лікарні. На сьогоднішній день відкриваються лікарні другого ешелону по ковіду. На сьогоднішній день переформатовуються відділення під прийняття ковідних хворих. Але для того, щоб визначати саме кількість хворих по ковіду мешканців міста Івано-Франківська, треба застосовувати саме статистику мешканців міста Івано-Франківська. Щоб в Франківську стільки-то хворих, а не скільки хворих ковідом лікується в франківських лікарнях. Не скільки хворих з підозрою на ковід лежать з пневмонією в лікарні. Тобто саме підхід до статистики, він, мені здається, трошечки невідповідний. І саме з цим зверненням ми звернулися, щоб МОЗ, застосувавши відповідні і визначені постановою Кабінету міністрів класифікатори, переглянув своє рішення і визначив, чи так воно дійсно, чи не так. Тому що на наше переконання, дійсно, Юр, багато хворих. Багато хворих і в моїй сім'ї так само були хворі. Але секунда, люди і наші лікарі, люди хворіють, але лікарі навчилися лікувати. Чомусь ми говоримо тільки про тих хворих, які поступають, але абсолютно не озвучуємо велику кількість людей, які одужують і повертаються до нормального життя, маючи вже певні антитіла в крові. Тобто це є об'єктивний процес. І ми прекрасно всі зрозуміємо, що пандемія буде довший час. Нам треба навчитися, раз, з нею жити, два, свідомо поводитися, дотримуватися відповідних правил поведінки для того, щоб зменшити кількість захворювань. І от кількість, мені здається, впливу держави, тобто штрафів по недотриманню карантинних обмежень, мені здається, могло би якимось чином врегулюватися ситуація. Ну, я вам скажу тільки просто, бо знаєте, Україна завжди шукає якийсь свій шлях. Ну, у нас взагалі... очевидно, це правильно. Ні, це неправильно. Роль і вагу центральних органів влади за останній рік знівельовано. Я без персоналів, знівельовано до нікуди. Ви назвіть мені хоча б одну, от народні депутати сидять, одну європейську країну, де приймає рішення уряд, правильно, неправильно. І де це рішення саботується на рівні органів місцевого самоврядування. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, таку річ. Одну країну назвете, я з вами погоджуся. Швеція приймає, Данія приймає, Польща приймає. Це обов'язковий акт до виконання. Не подобається, працює прокуратура, забрали за невиконання законів і нормативно-правових актів і вирішили питання. Ну це що пане за пане Юрію, це ви правильно говорите, але даруйте, мені здається, що уряд теж має спілкуватися з органами місцевого самоврядування і шукати це якісь... Це інше питання. Коли немає тоді, цього давайте, фідбеку... Давайте тоді не плутати поняття. Те, що, можливо, тут я погоджуюсь, те, що, можливо, десь недостатня була комунікація при прийнятті цього рішення уряду з органами місцевого самоврядування, яких стосувалося це рішення, я це допускаю. Але я категорично проти того, що саботувати рішення найвищих органів центральної влади. А ми не саботуємо. Ми не саботуємо. Нема. Ну, починається. Ні, ми звертаємося. Починається. Тисманиця в свій час так само написала звернення. Чернігів так само написав звернення. Ми не саботуємо. Тисмань так само написало звернення. Тобто там, де почалася червона зона, почалися звернення громад. Ніхто не каже, що вони не виконуються відповідні імперативи уряду. Але на сьогоднішній день громади на місці піклуються саме безпосередньо за своїх мешканців. І вони хочуть, щоб відповідальність була розділена так само. Юрій Степанчук, Асоціація міст України. Допомнити. Коли почалася ситуація, коли потрібно було реагувати, давайте будемо відкрити. Органи місцевого самоврядування взяли на себе фінансовий тягар
Саме перше. Ми аналізували кожного місяця, скільки орган місцевого самоврядування в нашій області виділяє кошти допомогу лікарням навіть не свого рівня. Тобто, наприклад, беремо Бугуричани. Вони перерахували лікарню районного рівня, щоб утримати людей з селищної ради, не говорячи про те, що забезпечення районної лікарні – це і повноваження стане на сьогодні районного рівня. Тобто, ми говоримо про те, що керівники, депутати органів місцевого самоврядування взяли на себе відповідальність за людей, які проживають на даній території. Щодо саботажу. Коли ми, ну, давайте візьмемо приклад. Тернопіль. Коли міський голова Тернополя озвучив це питання, наказ Кабінету Міністрів. Давайте ми повернемося, буквально в нас реклама, ми повернемося до вас так, за кілька хвилин. Не загубіть думку, Юрій Стефанчук продовжить у другій половині нашого ефіру. Я нагадаю, що у нас сила слова, ми працюємо наживо і маємо ще цілу годину, тому долучайтеся у Фейсбуці. Шановні телеглядачі, ми продовжуємо наш суспільно-політичний проєкт «Сила слова». В нашій студії багато цікавих розмов є, тож обговорюємо питання «Вибори 2020». Виклики, можливі перспективи, можливості, але зачепили ми в процесі проблему ковіду і вплив пандемії на сам вибір, на освіту. І закінчили ми спічем Юрія Стефанчука, це Асоціація міст України, говорили про громади і ковід. Як воно усе? Я продовжу. Починаючи, коли ця ситуація виникає, органи місцевого самоврядування дуже активно почали реагувати на проблеми, які почали виникати в місті. Правда, до цього не була готова медицина. І хочу звернути увагу, що в той момент, коли до бюджету не надходили кошти, громади своїх резервних фондів виділили понад 70 мільйонів гривень на допомогу людям, які хворіли на ковід в своїх громадах. Навіть якщо лікарні або медичні установи не були підпорядковані їм. Про що це поговорить? Це говорить про те, що сьогодні в будь-якому вигляді керівники, депутати, голова бере на себе відповідальність. І коли сьогодні міський голова Івано-Франківська говорить про те, що потрібно переглянути статистику, і депутати долучилися, це означає, що він бере на себе відповідальність. Бере на себе відповідальність перед підприємцями, бере на себе відповідальність медичній галузі, яка обслуговує людей в той час, коли вони хворіють. Якщо ми згадаємо, як би не покору керівників органів місцевого самоврядування, то такого не було. Сьогодні голова Уменя вийшов до президента і говорить навпаки, що не пускати, що він несе відповідальність в місті. Голова міста Тернополя, коли він заявив про те, що поїзда не зупиняються, постанова уряду ще не увійшла в силу, а про це вже говорили. Тому фактично керівник органу місцевого самоврядування чітко говорить про те, що відповідальність є. Це людина першого контакту, до якої приходять. За ним стоять соціальні ініціативи, інфраструктурні ініціативи, медичне забезпечення. Тому, я думаю, всі дії виправдані. Ну, саме найважливіше, щоб не було жодних наслідків після Абсолютно цього. Правильно. І щоб ми були всі здорові і відповідальні насамперед. Тому що тут пан Юрій правильно говорив, що насамперед має бути відповідальність всіх людей. І бізнесу, і чиновників, і, зокрема, всіх нас, хто... І органів місцевого самоврядування. Ще одне питання, яке звучало з вулиці, це щодо освіти, як вона буде з 1 вересня. Пані Оксана вже десь частково дала відповідь, але... Я би хотів доповнити дуже важливе питання стосовно освіти. Напевно, найбільша подія нас очікує – це 1 вересня, початок навчального року, і загальноосвітні заклади, і вищі навчальні заклади в очікуванні, як буде відбуватися навчальний процес. Ну, стосовно, є рекомендації Міністерства освіти, стосовно загальноосвітніх навчальних закладів, зрозуміла форма – це лінії, в яких перебуває певна територія і область. На превеликий жаль, наше місто Івано-Франківськ не розпочне з 1 вересня навчання. Відповідно, є методологія, яка буде передбачати навчання в класах, стосується і вищої освіти, і загальноосвітніх. Щодо вищих навчальних закладів, зокрема, Прикарпатський університет було прийнято рішення ректоратом і буде прийнято рішення вченою радою, вже є рекомендації. Стосовно 1 вересня розпочинають навчання старші курси, але з 1 до 14 вересня це навчання буде дистанційне, онлайн.
У нас вже є добра практика, ми працювали в періоду березня, є відповідна база, яка підготовлена викладачами, є вже розуміння, методологія розроблена студентами, а з 15 вересня розпочинається навчання на перших курсів, які з цьому році поступили в університети. Я думаю, що таку практику, напевно, застосують вищі навчальні заклади міста Івано-Франківська, ну, зокрема, за Прикарпатський університет, я чітко знаю, і користуючись нагодою, довожу таку інформацію, щоб почули ті, яких цікавить дане питання. Так, ми рухаємося далі. Ми все-таки сьогодні про вибори. Отож, Максим Лисюк, Комітет виборців України в Івано-Франківській області. У мене питання є таким. Новий бюлетень, яка його структура? Як він буде виглядати? Ми зараз будемо мати на екрані бюлетень, його вигляд. Але тим не менше, розкажіть коротенько, щоб наші громадяни, тому що, знову ж таки, ми зараз робимо таку просвітницьку роботу, щоб наші громадяни розуміли, яким чином вони їх будуть відмічати, потім голосувати. Тож, будь ласка. І не заплутаються люди. Так. Ну, скажімо так, ту форму, яку от я коли говорив, що були внесені зміни, я критикую 10 тисяч, в принципі, колеги мене підтримують. Я погоджую з пані Юрієм, що треба рухатись до партій в громади, але не за 90 днів до дня виборів вводити невеличкі громади, де не було раніше партійної, де їм треба знайти партію, де їм треба знайти і партію, яку і виборці подобається, і знайти таку партію, яку і люди підтримують. Тобто це складно. Якби це прийняли, скажімо, у 2016 році, і були б партійні структури, мали час розгорнутися, я погоджуся. Щодо самого бюлетня, в принципі, виборцю не буде дуже складно розібрати. Зараз все покажете на екрані, все буде чітко, буде номер партії, буде назва партії. Є питання до першого номера, буде прийшов по батькові кандидат, який буде першим номером в єдиному виборчому списку. І, відповідно, буде квадратик, де треба позначити, поставити позначку за партію і трафаретним способом ввести номер кандидатів. І, відповідно, в два рядки кандидати за ті партії. Що тут треба наголосити виборцю? Обов'язково виборцю треба не забути поставити позначку на квадратику напроти партії. Оскільки в виборчому кодексі не передбачено таку норму, що якщо, скажімо, виборець поставить позначку за, там, скажімо, от візьме там на суті об'єднання рибалок і поставить за Рибаченка номер один, але не поставить позначку за партію, виборчий кодекс не передбачає. Я перепрошую. Тобто тут є партія, а тут є номер цих людей. Так? Дуже важливий момент поставити саме позначку за партію. Як індекс? Ну, це насправді буде складно. Але якщо людина поставить, наприклад, бачите, наприклад, той Рибченко. Ось тут ми ставимо галочку. Він збоку коло нього покладе галочку, а не в квадраті, значить цей голос не зарахований. Ні, тут важливий момент. Якраз якщо він ще поставить галочку, це на розгляд комісії. А якщо він не поставить галочку, Виборчий кодекс не каже, що побачимо з таким бюлетенем робити, і це вже буде приймати комісія. Тому що є така норма, якщо, скажімо, виборець ставить галочку напроти об'єднання українських рибалок, але поставить цифру за третю партію «Медвідь», нижче, наприклад, за третю, то в голос віддасться за партію рибалок, а не за «Медведь». Та не Медведіківська. Це треба дуже... Тут важливо, що якщо людина побачить якусь знайоме прізвище тут, але не захоче проголосувати за захист лісових звірів, так? Так, а проголосує за рибалок, то голос все одно віддасться рибалкам. От якраз от є... От добре, такі... а цій людині щось зарахується? Нічого не зарахується. А якщо людина не поставить за партію, то тут же є питання. Тобто є такі дуже складні. Важливо виборцю поставити все-таки за партію. Це саме важливо, щоб члени виборчої комісії між собою не почали сперечатися. Тому що якщо попадеться якийсь розумний юрист, йому не буде подобатися, що стоять номера за якусь партію, де немає галочки, базуючись цією нормою, що якщо є галочка за партію, значить голос віддається за партію. А може, що пане Ігор? Важливий момент. У мене є просто певна передосторога стосовно бюлетен. До речі, розроблявся досить цікавими людьми. Він голосувався на комітеті. Він був різних варіацій. Цей варіант, він був прийнятий більшістю, він абсолютно адекватний і нормальний. Але проблема в чому? Все ж таки партійна система. Перевага партійному вибору. Ставимо галочку напроти партії. Не ставимо жодної галочки напроти людини. Да, номеру. Не вписуємо її номер. І тут в мене виникає досить вузьке таке горлишко в пляшці. Чи це не буде корупційним ризиком, що безпосередньо недоброчесними членами комісії або недоброчесними депутатами будуть створені якісь корупційні, скажімо так, елементи для того, щоб за нього вписувалося безпосередньо вже під час підрахунку,
вписувалося його номер в виборчий бюлетень. Тому тут буде надбільша увага буде тих людей, які будуть контролювати цей вибір, контролювати діяльність дільничної виборчої комісії, щоб особливо цього не відбулося. Особливо по селах, особливо коли це буде вже 8-й годині вечора, коли закриється дільниця. Пане Ігорю, а як можна проконтролювати, коли можна щось дописати, як буде тільки одна галочка? За людину. А дивіться, знаєте, в мене ще одне запитання. Але мені так просто подобається оцей номер 2, бачите, там «Тахі надії» і 07 Соловейко. Ну не Юрій, а Соловейко. Це вже Юрій робить рекламу. Це мені дуже подобається. Але друзі, ну послухайте, ну ви, от чесно кажучи, ви не применшуйте політичну культуру українських громадян. Ну не можна говорити про те, що українські громадяни в цьому не розберуться. Розберуться. Більше того, я вам навіть скажу ще одну ремарку. Така система вже в Україні була. В 2002 році, Максим, на виборах до обласної ради голосували саме по такій системі. Просто там було не 8 чоловік, а було 5 чоловік. І ви голосували за партію. І що ви робили? Збоку вибирали людину, кого ви з цієї партії хочете бачити в обласній раді. Тому треба знімати спекуляцію. Люди розібралися, і це тільки був один бюлетень. Розібралися, грамотно проголосували, проголосували за партію і вибрали списку, який пропонувала партія, саму достойну кандидатуру, яку людина хоче бачити в представницькому органі. І з одного боку вибрала людину, з іншого боку зробила політичний вибір команди, яку представляє ця людина. Юрій, але погодьтеся, що необхідно це максимально розказувати людям. І доводити до моменту виборів те, яким чином їм потрібно голосувати, як виглядає бюлетені все разом. Важливість індекса, не всі орієнтуються, що власне цифри індексу. Ще одне питання, я секунду. Це буде взагалі в нас новинка, це буде, наприклад, район. І там треба буде взагалі спочатку пояснити кандидатам, ну, ви ж чого ви туди йдете, які у вас будуть повноваження, вони ще поки що невідомі. І друге, до речі, коли ви будете там щось робити. Я перепрошую, дайте хай пані Оксана завершить. Я лише кажу, що найбільша така особливість цього виборчого процесу – це є, власне, новостворені райони, які створили, але, на жаль, повноважень ще в їх немає. Так. Ну, кандидат буде йти, як знаєте, він буде мати або джекпот, або навпаки. А то від вас залежить, від законодавства. Ми в свою чергу, я вам погоджуюся. Оксана, пригадайте, що ми в свою чергу прийняли відповідний нормативно-правовий акт за допомогою Асоціації міст, який розподіляє кошти бюджету якраз на фінансування цих районів. Тому що ніхто про це не подумав. І в свій час ми подали цей законопроект. Ну, не зовсім прийняли. Ну, в першому читанні він прийнятий. Я впевнений, що він буде прийнятий, тому що він нівелює ту проблему, яка існує. Але в будь-якому випадку він надає можливість, як мінімум, фінансувати органи, які будуть сформовані, не депутатські, звісно, слати, а органи управління району, вони будуть вже якимось чином розподілений цей загальний об'єм бюджету саме на їх фінансування. Юрій Стефанчук. Так, я хочу доповнити, насправді це дуже важливо, оскільки сьогодні, якщо ми запитаємо будь-якого кандидата в районну раду, які в тебе будуть повноваження або які в тебе ресурс, ніхто не дасть відповідь. Чітку. Хоча декларативно ми говоримо про багато речей. Що говорить сьогодні про територіальні громади? Давайте теж чітко говорити, що на протязі 4-5 років децентралізації бюджетний процес, він завжди не мав балансу. Завжди хотіли забрати ресурс, даючи попереднього. 75% податку на доходи фізичних осіб стартувала децентралізація. Стало 60%, додали акциз, пайову участь. На протязі цього року акциз намір забрати був, дякую народним депутатам. Пайову участь намір забрати був, дякую народним депутатам. І фактично, коли ми йдемо до виборів, ми до кінця не розуміємо, як же будуть жити територіальні громади, які будуть мати повноваження. А скажіть, будь ласка, взагалі, навіщо районів? Ну, якщо ми вже йдемо, крокуємо вперед. Це для наших глядачів. А от я, до речі, хочу не погодитись, райони обов'язково потрібні. Не може бути ланки, ну, уявіть собі, тобто є одна пропозиція, 60 громад і обласна рада, і крапка. Скажіть, будь ласка, а суд? У мене тоді питання, де буде суд?
У мене тоді питання, де буде прокуратура? Де будуть нотаріальні округи? Де будуть нотаріальні округи і так далі? А в мене друге питання, от ви кажете про повноваження. Лікарні. Я тільки про одне питання. Скажіть, будь ласка, Косівський район, центральна Косівська лікарня. Угу. Чиї це повноваження? От, я вам скажу, сьогодні. Дозвольте. І вони будуть повноваженнями районної ради. Бо інші, бо ця районна лікарня, тільки завершуємо, Юр, вона ж не обслуговує тільки мешканців Косівської громади об'єднаної. Вона обслуговує мешканців і Куцької громади, і Рожнівської громади, і Космацької громади. Тому ця лікарня працює в межах певної територіально-адміністративної одиниці. Якщо ми її ліквідовуємо, забираємо, то куди йде ця лікарня? Що їм Косівська ОТГ буде утримувати? Та вона ніколи не зможе цього зробити. Але іноді не співпадають райони територіально з цими... Так, однозначно. Ось, і що, от як з цим? Хочу дати відповіді на два запитання. Перше запитання – парадоксальність формування районів Івано-Франківської області. У нас є район понад 500 000, і у нас є райони, гірські райони, маленькі, які це зберегли. Це гірські райони. Але вони відчіпайте святе, даруйте, вони відстояли ми констатуємо факт про те, що таке існує. Що це означає? Що чітких повноважень, як таких, при формуванні районного рівня їх не існує. Тому що якщо б були чіткі повноваження, ми б мали критерії. Щодо лікарень, недавно приїжджав до нас заступник міністра В'ячеслав Негода, який говорив про те, що районні вторинного рівня мають перейти в громади, аргументуючи це тим, що громади забрали ресурси. У мене стає питання. 2014 рік податок на доходи фізичних осіб і інші податки залишилися в громадах. Після завершення децентралізації ті ж самі гроші залишаються в громадах, нічого не додається. Конституцією гарантуються медичні освітні послуги держави. На це виділяється освітня медична субвенція. Я вам скажу більше того, яка 2014 року була змінена, тому що на плечі органів місцевого самоврядування передали ще енергоносії і технічний персонал. І сьогодні ми говоримо про те, щоб вторинний рівень, пане Юрію, віддати на громади. Не ми говоримо, не уряд громади, говорить. На район. На громади, тому що район, вони, уряд вважає, що район є перехідний процес, і вони мають на себе взяти район. Ми говоримо за район, як район, пане Юрію, дозвольте. Так. Район як орган місцевого самоврядування і район як виконавча гілка влади. Якщо ми говоримо за район як орган місцевого самоврядування, а процес децентралізації передбачає забрати від району всі повноваження, які вирішуються на місцях, то рівень місцевого самоврядування на районному рівні абсолютно не потрібен. Якщо ми говоримо за виконавчу гілку влади, суди, податкова, пенсійний, інші структури, то це повинно зберегтися. Тому що є стратегія розвитку держави і конституційна гарантія надання послуг. Звісно, тут це правильна річ. Юр, зрозуміло, тільки панове, виконавча гілка влади не може працювати без балансу представницької гілки влади. Це треба дуже добре розуміти. Є парламент і є уряд, є обласна рада, є чи сьогодні обласна адміністрація, чи префект. Але є райдержадміністрація, має бути баланс районна рада. Це перше питання. Друге питання. Ми говорили про лікарню. Ділайте, я просто, бо це дуже спекулятивна тема в українському суспільстві. Ми говорили про лікарню. А чому ми говоримо тільки про лікарню? Хоча вона має бути районною і обслуговувати не тільки мешканців якоїсь конкретно взятої об'єднаної громади, а мешканців району. А давайте візьмемо, ну, для прикладу, позашкільну освіту, школу мистецтв, ну, умовно, музичну школу. Вона не може. Чому одна громада має бути кращою? Бо вона більш багатша. І вона собі може дозволити музичну школу. А інша не може. Вона повинна бути на балансі районної ради. І ця установа повинна... Не треба платити. Всі наші діти мають мати одинаковий доступ до державних послуг. Це бюджет. Хто має нести відповідальність? Панове, дайте можливість сказати законотворцям. Вони в нас є тут в залі. Пане Юрію, прошу, скажіть, будь ласка, свою думку. Юрій Соловей теж мав досвід законотворення. Безперечно, тому він і ці ідеї розуміє. Прошу, пане Юрію, розсудіть нас в цьому. Я абсолютно підтримую пана Юрія в тій хвилі, що... Якого з Юріїв? В тій хвилі, що абсолютно треба зробити баланс і розділити
сферу повноважень. Державницькі повноваження, повноваження органів місцевого самоврядування і надходження до певних рівнів бюджетів. Це треба розділити, і це зрозуміло. Якщо чому не говоримо, розділили? Тоді зразу ж відповідь запитання. Ми не маємо можливості це зробити, тому що ми не можемо відділитися від районів на сьогоднішній день. Ми не змогли прийняти зміни до Конституції. Я це озвучив на самому початку. Це зрозуміло. Тепер це зрозуміло. Продовжуйте. Ми не змогли, тобто зміни до Конституції, вони тривалі. Вони не можуть здійснитися зразу. Тобто нам необхідно включити в порядок денний, нам необхідно відправити в Конституційний суд, нам треба отримати рішення, пройти процедуру. Процедуру, висновок Конституційного суду, проголосувати 226, так, і після того на другій сесії голосувати конституційною більшістю 300 голосів. Питання, ви не встигли чи не хотіли? Фізично було неможливо це. Фізично неможливо, тому що навіть сесії не було другої. Тому що в людей закрадається думка, що, мовляв, це не зробили тільки заради того, що потім можна було через районні ради впливати на ОТГ. Абсолютно ні. Було, наприклад, внесений закон президентом, був внесений закон про префектів. Був внесений цей законопроект, який був просто розбитий зі всіх гармат різними експертами, депутатами, громадським суспільством. Він абсолютно був неадекватний, нелогічний в тій хвилі, що його не можна було в такому форматі приймати. І він був знятий зараз з порядку денного. Тому що і зараз, і опять-таки в зв'язку з тим, що ми не встигли зміни внести в Конституцію в частині обласних державних адміністрацій, так само і поки що префекти, вони залишилися десь там на узбіччі. Але в будь-якому випадку нам прийдеться це робити, і якраз тот районний поділ буде застосовуватися для префектів в тому числі. Пані Оксана. Ми десь згадували про досвід Польщі. Казали, що вже Польща, вірніше, ми маємо дуже схожий кодекс виборчий, як у Польщі. Можливо, і бюлетені такі були. І як вони з цим боролися? У них же ж теж було схоже на радянський поділ, потім вони переходили, у них дуже довго децентралізація, вона ще й досі триває, до речі. Як у них оце зараз з районами, з цим поділом, як вони це робили? Польща по динаміці свого розвитку сьогодні найбільш динамічна країна Європи, розумієте? Тому ми починаємо критикувати. Чому? Дві основні реформи. Перша – це реформа децентралізації. Віддали повноваження і ресурси на місця і сказали, ефективно ними розпоряджайтеся. Центральна влада виконує тільки повноваження, належні до центральної влади. І другий – новий виборчий кодекс. Ввели партійну відповідальність. Дві партії – права і ліва партія. Все, крапка. Навели порядок двома законами в державі. На жаль, ми робимо половинчасті кроки, розумієте? Дивіться. У цьому і є проблематика. Прошу, пані Оксана. Дивіться, найперше хочу сказати, що на час переходу цих моментів в Польщі все ж таки не тривали військові дії, Польща була стабільніша країна, і в нас не було тих моментів, які ми маємо зараз. Але я якраз, будучи секретарем Ради, на той момент в нас є місто-партнери. Ми були з ними присутні, їздили до Польщі до того, як вони впровадили цю систему, якраз ми приїхали. Варшава – дільниця охоти, і ми бачили цю всю їхню виборчу кампанію, як це відбувалося. І по факту ми поспілкувалися потім з тими людьми, які балотувалися. Так от, скажу вам, більше тільки 30% виборців з усіх, які прийшли, дійсно ставили галочки і вибирали якихось кандидатів. Усі решта насправді вибирали партію, і велика частина лева частка з бюлетенів у них були зіпсовані. Це означає, що цей досвід все одно до нас перенесеться, особливо, що стосується певних населених пунктів, де, можливо, не така буде комунікація. Бо Україна дуже різна. Десь нас населення буде досліджувати все, а десь буде все зовсім по-іншому. Дуже треба так зараз. От, все буде дуже по-різному. Угу. Тому дійсно буде питання, людині буде важко розібратися в тих 4 бюлетнях. Це раз, вони будуть нові, звикли до іншої системи, але тому будуть помилки, будуть недійсні. Друга система – це все ж таки райони. Дійсно, люди ще досі не розуміють, що таке район. І що би ви не говорили, вони його не розуміють. Що ще й до от Франківськ має обрати собі районного депутата. Вони взагалі не розуміють наше, коли вони ніколи в житті районного депутата не обирали. Їм треба буде зараз пояснити, що вони мають обрати депутата районної ради. 54, так. Вони, і це ж Франківську мінімум, 3 округи буде до районної ради по Франківську і 3 чи 4 по області. Оце такий буде склад. Тобто це ще дуже багато роботи потрібно провести. І повірте, з тою роботою, яку навіть зараз приходиш, і ти навіть спілкуєшся з директорами шкіл, з іншими, я їм розповідаю, як це все буде, і то вони 3 рази треба малювати, як було, як стало. Тому, так. Але що стосується назвершення? Коли тривала реформа децентралізації, і громади взяли на себе сміливість об'єднатися, вони дуже чітко розуміли структуру. Вони розуміли, що вони будуть мати громаду, і
вони розуміли, що вони мають мати область. Тобто, і вони мають мати певні повноваження. І почалися процеси. Почалися процеси того, що лікарні стали ставати структурами прибутковими, вони повинні заробляти, заклади всі повинні заробляти. Тобто ми спочатку їм говоримо про те, що вони це все мають робити, вони починають цей процес, вони повинні утримувати свою громаду. Тому зараз це теж буде питання району, які будуть їхні повноваження. Пане Василю, прошу. Я би хотів кілька доповнень. Дуже правильно пані Оксана сказала, і пан Юрій сьогодні зазначав, виборча система Польщі нам дуже близька, і ми співпрацюємо з колегами, аналізуємо їхні виборчі процеси. І коли був впроваджений новий виборчий кодекс, 30% було спорчених бюлетнів. Таких нововведень, як ми зараз будемо впроваджувати. Очевидно, це не виключає, що у нас... Ні, українці набагато розумніші люди. Дякую. Не треба. Другий момент, процес децентралізації практично пройшла вже Східна Європа, і вони мали свої особливості. Що сьогодні в Польщі відбувається? У нас сьогодні є об'єднані територіальні громади, які по своїй кількості і по кількості жителів, по своїй території, вони є дуже різними. І тут дискусійне питання. І Польща сьогодні зворотнім процесом йде укрупнення громад. Тобто громади, які не спроможні, які не вдалося яким стати самостійними, економічно розвинутими, вони повертаються до більш громад. І це, я думаю, така динаміка буде і в нашій ситуації. До речі, цього законопроекту у нас ще немає. Повернення немає. Але це через тобто, майбутнє. Тобто вихід є, повернення не треба. Треба протестувати. Ну, я маю на увазі, що у нас є громади, наприклад, якщо взяти наш Яринчайський напрямок. А якщо є ще громади, яких немає, як таких? ОТГ, два села, Паляниця, три. І маємо сьогодні особливість, на моє уявлення, могла би бути величезна Яремчанська ОТГ з величезною рекреаційною... Так, ви Поляницю, будь ласка, не чіпайте, там все нормально. Панове, у мене є... Я тільки хочу доповнити, ми коли говоримо про 30% Польщі, все-таки це другий момент по бюлетеню, за що треба подякувати все-таки депутатам. Вони забрали цю норму, що якщо неможливо зрозуміти, за який номер виборець проголосував партії, в старому виборчому кодексі цей бюлетень був недійсний. В змінах цей бюлетень, цей голос віддається партії. І це другий важливий момент. Якраз врахували цей досвід, і в нас буде дійсно менше недійсних, тому що якщо навіть член комісії не прочитає номер, буде він там незрозуміло написаний, все одно голос віддасться партії. Максиме, я так просто ідея, така думка, а якщо розробити методичку, для людям пояснити район, що там область, що таке ОТГ, далі зробити якийсь такий методичний матеріал для того, щоб це можна було роздати усім. У нас є представники партії, це їхня робота, пояснювати виборцям, як голосувати і віддавати їм. Окей, але ви є представником комітету виборців України. Я вам скажу, ну от чесне слово, ну ви дуже... сильно применшуєте політичну культуру. Ні, ми просто дуже хвилюємося. Суспільства. Ми хочемо, щоб вибір був правильний. Я говорю, ця система вже працювала в Україні у 2002 році. Люди розібрались, проблем немає. Я лише хочу прокоментувати ще раз тему районів. Чому я був, є і буду прихильником існування районів. І поясню на ще одному конкретному прикладі. Ми можемо взяти, умовно кажучи, Тисменецький район. Він рядом, коло нас знаходиться. В Тисменецькому районі є Ямницька громада, на території якої є цементно-шиферний завод. Є, для прикладу, Єзупільська громада, яка не має цементно-шиферного заводу. Хоча люди, що там, вони є українцями і жителями Прикарпаття. Но чомусь сьогодні доступ до фінансових ресурсів у мешканців Ямницької громади і доступ до послуг. Футбольна команда є, хор, для прикладу, є. Можливість утримувати свою позашкільну освіту на території Ямницької громади є, для прикладу. А такі самі послуги на території Єзупільської громади люди не мають можливості отримувати. Саме тому, для того, щоб збалансувати можливість цих послуг і зробити їх доступними, незалежності від того, яким фінансовим ресурсом володіє та чи інша громада, а послуги державні повинні надаватись всім одинаково і створений район. Бо області, з області ніколи не будуть бачити цієї проблематики. Повірте мені, як людина, яка своїми ногами обходила всі, в тому числі гірські села нашого краю, не будуть з області ніколи бачити цієї проблематики. Найкраще її побачить Косівський район, найкраще її побачить
Верховинський район треба віддати належне мешканцям Верховинщини, що добилися. Тому що всі кажуть, 26 тисяч населення, Юрій, я не погоджуюсь, і тут не має бути району. Але забувають сказати інше, що Зеленська сільська рада по своїй території, хай там проживає 1700 жителів, але вони також жителі громади і жителі України. По своїй території, як весь Снятинський район. Але Юрій як має, має район. Заперечення, напевно. Я не казав, приклади. Що не треба Верховинського району. Я казав, що є перекос. Мені подобається, що ми під час передачі починаємо міняти. Ні, я сказав, що є перекос в тому, що немає форматів. Я хотів би задати питання. Якщо ви говорите, що район вирівнює систему освіти, управління в громадах, звідки взяти ресурс? От звідки район має взяти ресурс, якщо громади сьогодні показали, як ефективно вони можуть використовувати той ресурс, що раніше були розподілені депутатами районними радами? Мабуть, з громад. Послухайте, ну, для кого я відкрию секрет, що багата школа в місті Івано-Франківську дає набагато більшу якість освіти, ніж проїжджаєте 10 кілометрів в любе село в побережжя, і люди з побережжя, і возять дітей в місто Івано-Франківськ. Зараз це, що ні. Я для вас відкрию секрет? Зараз ні. Перегінськ став передовим. Чому це відбувається? Наприклад. Тому що фінансовий ресурс в місті Івано-Франківську на порядок вищий. Саме тому ми повинні для цих цілей мати район, який повинен збалансувати і дати можливість в побережжі, в Клубівцях, в будь-якому селі, незалежно від того, чи люди живуть в селі, чи в обласному центрі, отримувати однакову освітню якість. Однакову. А чому сьогодні... вони не створювали бюджеті кожного громади? Абсолютно вірно. Це я питання хотів задати. Були ми з Оксаною, були учасниками цієї великої, великого поділу на об'єднані територіальні громади, там оцінювалася спроможність. І при оцінці спроможності стояло питання, чи можете ви отримати бібліотеку, позашкільну освіту. Всі казали, так, ми готові, ми маємо можливість це робити. У нас там цього не кошти. Дайте нам можливість, дайте нам самостійність. І це було. Абсолютно. І це було, і це було показниками відповідними. Тому зараз говорити, от зараз ми маємо питання, наприклад, Угринівської громади і міста Івано-Франківська. Війна не роками. Нема вже зараз. Бо війна не роками. Поки не втрутилися, поки не знайшли точки дотику, і поки не вирішили це на абсолютно економічних умовах. Угринівська сільська рада готова платити, місто готове надати послуги. Проблем не існує. Панове, даруйте, але ми маємо буквально небагато часу, і буквально через одну хвилинку пані Оксана залишає нашу студію, тому що їде до Києва. Але в мене є дуже багато ще важливих, і в Олени дуже багато є важливих питань. Ну, зокрема, хотілося б почути від Комітету виборців України голосування не за місцем реєстрації, щоб ви пояснили нашим глядачам. І друге питання, де я хочу, щоб ви дали відповідь всі. Чи є зміни у квоті на голосування міських голів? Чи є щось змінено? І як цю квоту розраховувати тепер? Як вона буде розраховуватися, ця квота? Ні, нема такого. Немає таких речей. Тоді щодо реєстрації, будь ласка. Щодо реєстрації, ну, поки що треба дочекатися все-таки Рузян Центрального виборчого комітету, бо наскільки я ознайомився з документами, бо вони у нас міняються, була надана можливість, що жителі, які проживають Івано-Франківську, але, скажімо, там тимчасово переміщені особи при подачі документів в відділ Державного реєстру, вони отримують право голосу на місцевих виборах. Але до кінця це так в виборчому кодексі, воно так не дуже чітко описано. Тому тут треба чекати все-таки до кінця, мабуть, роз'яснення Центральної виборчої комісії, хто саме, люди, які працюють. Вони можуть право голосувати? Чи все-таки будуть надані право тільки тим людям, які проживають на території, не фактично не трудовими мігрантами, а ті, які були вимушені переїхати? Тут все-таки треба дочекатися. Тоді я знаю, прошу. Що можуть, тому що я цікавилася, що крім переселенців, до речі, вони самі перші пішли в наш реєстр виборців. Станом на 6 серпня їх взагалі було 18. Зараз я не бачила даних, бо буду на 1 вересня мені цікавитися, яка зараз ситуація, скільки людей змінило адресу. Мало того, що людина навіть прописана в іншому місті, там ті ж самі Тисманиці, але має якусь нерухомість, власність у Франківську, вона абсолютно може змінити свою реєстрацію. Мало того, онлайн зайти через систему електронного підпису. За який час до моменту проведення там обмежено за до 10-го, здається, вересня, так? Тобто до 10-го за якийсь певний час лишилося буквально закону. Декілька тиждень для того, щоб змінити. Мало того, в нас є ще питання
В нас було 4 будинки в Угринові з тролейбусу, які перейшли в Франківськ. Я користуючись нашою програмою, шановні мешканці цих 4 будинків, будь ласка, пройдіть в СНАП і змініть місце своєї реєстрації. В інакшому випадку ви не матимете права можливості проголосувати. Пані Оксано, допоки імперативний мандат, дуже важливе питання. Але якщо можна коротенько, і ми вас відпускаємо. Ну, я сподіваюся, що на місцевому рівні ті партії, котрі є стабільні, і вони багато років працюють, і вони мають багаторічну історію, все ж таки їхній склад буде такий, котрий, за яких вони будуть відповідати, але нові партії дійсно будуть мати можливість шляхом імперативного мандату заводити депутатів в певну колію і заставляти їх голосувати все ж таки згідно партійності. Тобто це все ж таки буде. Оце мені трішки прикро, хоча імперативний мандат мусить бути, і тому що партія має нести відповідальність за своїх членів. Якщо вони не справляються і не порушують політику партії, ті люди повинні піти. Тут я підтримую. Савчук Оксана Васильівна, українська політикиня, народна депутатка України, з грудня 2015 року по серпень 2019 секретар Івано-Франківської міської ради. На позачергових виборах до Верховної Ради України обрана у народні депутати України 9-го скликання. Пані Оксано, шкода, що ви не залишаєтеся з нами до завершення. Знаю, ви маєте їхати до Києва. Я попрошу наших режисерів відпустити пані Оксану. А ми продовжуємо, тему... дискусію, власне, і про імперативний мандат. У кого які думки? Андрій, перед ефіром ми про це говорили. І він озвучує, чи це не буде якимось порушенням прав людини, зокрема. У нас діє довший час вже певно частковий імперативний мандат, визначений для народних депутатів України, які пройшли за виборчими списками відповідних партій. Це 80, тобто є 81 стаття Конституції, яка регламентує дострокове припинення повноважень народного депутата. Одною з підстав дострокового припинення є невходження такого народного депутата до фракції, за списком якої він обирався, або виключенням, виходом такого народного депутата з відповідної фракції. Досить цікаво стояло питання щодо яких депутатів застосовується подібний імперативний мандат, і більше часу трактувалося, що це може застосовуватися виключно за депутатом, який обирався за багатомандатним виборчим округом. Але досконалий, скажімо так, аналіз норми, він передбачає те, що там не обговорюється багатомандатний чи мажоритарщик, цей депутат, який був висунутий політичною партією за списком політичної партії. Враховуючи це, подібний такий же ж принцип повинен, на моє переконання, бути застосований і для місцевих депутатів усіх рівнів, враховуючи те, що вони несуть таку ж саму політичну відповідальність за ту програму партії, з якою партія йшла на вибори, для її реалізації, щоб не перекупали більш спроможні, скажімо так, партії депутатів з менш спроможних партій, вони не мігрували, скажімо так, з одної партії в другу. Я можу навести просто конкретний приклад. Партія, наприклад, в місті Івано-Франківську вже було застосування. Так, я кажу, Івано-Франківську у нас вже було застосування. Партія «Батьківщина» в 2006 році, пригадайте, вона йшла з програмним лозунгом про те, що вони категорично виступали проти забудови в тих місцях, де це неможливо було робити. Декілька з депутатів, які були в хороших стосунках з тодішнім міським головою, голосували всупереч програмній задачі, тому що вони просто мали будівельний бізнес на території міст. Голосували всупереч тому рішенню, яке мала партія. Що зробила партія? Порушили депутати рішення і програмну ціль. Не голосували, як було визначення, рішенням фракції. А рішення фракції було не голосувати за ці питання, було рішенням там найвищого органу партії, відповідно, вони порушували партійну дисципліну, порушували програмні завдання партії. Зрозуміло, що партія, яка несе відповідальність, в тому числі за висунення цієї людини, повинна мати і вплив на те, щоб ці люди, яких вони обрали, мати можливість їх відкликати. Тут є інша пересторога, інша, щоб не дозволити і не загнати у партійний вождизм, розумієте? Бо, на жаль, ми ще на етапі формування реальних політичних партій. Назвати сьогодні і стосунки структури, внутріпартійних. Які, давайте відверто скажемо. Угу. Те, що ми сьогодні називаємо політичними партіями, переважні партії одного лідера, лідера, або це група за інтересом. Але ми все рівно прийдемо, повірте мені, новий виборчий кодекс – це серйозний копняк для політичних партій
будувати реальні політичні структури з реальною політичною ідеологією. І таких речей я допускаю, що будуть зловживання у вождизмі, допускаю, що будуть зловживання у тому, голосую так, як я хочу, але ми і це повинні пройти, повірте мені, це пройдемо, і ми прийдемо до 3-5 партійної системи, і тільки з того моменту Україна почне розвиватись тим шляхом, який ми маємо. Пане Юрію, спасибі за оптимізм. Це дуже важливо. Так. Якщо можна, пане Василь. Пан Юрій практично дав відповідь. Я хотів пригадати, що імперативний мандат вже практикувався в українському законодавстві виборчому. Практика Івано-Франківська демонструвала. І дійсно неоднозначна позиція – це виклик сьогодні і партійним структурам, і депутатам, які будуть представлені від політичних партій. Їхня модель поведінки, їхня самодисципліна, але одночасно воно буде і впорядковувати, напевно, діяльність політичної сили. Якщо політична партія займає чітку позицію і виконує програмні свої завдання, це зрозуміло, чітко і ясно. Якщо людина приходить в обласну раду чи в іншу структуру за партійним списком і починає міняти політичні партії або просто виходить як незалежний депутат, це, звичайно, має велике значення, тому що воно формує і структуру команди, і інші сили, об'єднуючі сили, і впливає, звичайно, на саму політичну силу. Тобто однозначної опозиції, звичайно, ні, але порядкування так. Пане Юрію, прошу. Дозвольте, скажу позицію. Позицію не свою, а Асоціації міст України, Івано-Франківського регіонального відділення. Чітко зрозуміло, імперативний мандат в такому форматі, як введений в цьому виборчому законодавстві, в Україні був в часи УРСР. Тоді був імперативний мандат, коли відкликали депутата, не позбавляли партійності, приналежності, а викликали депутата. І вирішилося це на Центральному з'їзді. Демократична країна. Ми живемо в процесі реформ, рухаємо децентралізацію, беремо кращі приклади європейських країн. Наведу вам приклад з Франції, де в Конституції чітко вписано норму, що унеможливлює імперативний мандат. Я вам скажу більше того, аналізуючи законопроекти, які зайшли після того в комітет, ми бачимо наступні законопроекти, що рішення, які стосуються, наприклад, землі, буде прийнято в разі голосування 2/3 депутатів. Уявляєте собі ситуацію? Є імперативний мандат, вплив партій на прийняття рішень. І життєво необхідне якесь рішення, що стосується громади, буде вирішуватися не депутатом. Тому що якщо депутат не послухає партію, то його попросять і знайдуть того депутата, який проголосує правильно. Це унеможливлення прийняття рішень. Це наступний крок. На політичну силу. Абсолютно. Наступний крок. 100% депутатів мають проголосувати за місцевий бюджет. Та такого ніколи не було. І якщо буде імперативний мандат, уявляємо собі ситуацію, то яка ситуація буде в органах місцевого самоврядування? Хто буде мати вплив на прийняття рішення? Прошу, ви можете апелювати. Одне запитання. От я наведу абсолютно конкретну ситуацію. В минулих парламентських виборах 2014 року за списком не обраний на окрузі, за списком блоку Петра Порошенка проходить Мустафа Найєм і Сергій Лєщенко. Які вийшли. Вони не вийшли. Вони якраз до кінця залишалися членами. Але не голосували абсолютно. Які стали, пройшли, використали бренд блоку Петра Порошенка, совісті не мали, 5 років вбивали рейтинг політичної сили на каналах, на виступах і так далі, грубо порушуючи програмні інші речі, з якими вони прийшли. Скажіть, будь ласка, політична сила має мати вплив на таких депутатів чи ні? У мене конкретне питання. Але вони добилися, вони стали. Дозвольте, я попробую відповісти, в якому форматі. Ми обговорювали і на фракції, і з експертами політичними питання імперативного мандату, коли постало таке питання десь на старті каденції депутатів Верховної Ради 9-го скликання. Щодо підпосилення, скажімо так, ідеї імперативного мандату. І наші колеги, фахівці з міжнародного права, надали безліч аргументацій. Які рішення, в тому числі Європейської Єврокомісії, Венеційської комісії, які визнавали, що це абсолютно недемократичний вплив на формування позиції депутата, який обраний безпосередньо не за списком політичної партії. Я ж про список не за списком говорив, політичної партії. Про список а якому говорив. Делеговані повноваження місцевої громади, які йде по мажоритарці. Я ж не про це говорив. Так. І на сьогоднішній день, якщо ми змінюємо в певній частині політичну карту, політичну мапу наших місцевих виборів,
то застосування там саме такої ідеї, яку говорить пан Юрій, воно абсолютно логічно лягає, тому що партії, і ми обираємо партії. Ну і програмні засади партії, як ми обираємо депутатів. І тому ідеологія абсолютно корелюється, скажімо так, питанням політичної відповідальності. Ну і внутрішня демократія партійна, це не означає, що кожне не голосування... Звісно, що кожного виживуть, абсолютно вірно. Тут, звичайно, вони будуть дожити, але якщо він займає постійно позицію проти партії, ну зрозуміло, партія має мати на нього вплив. Панове, ми маємо, напередодні наші журналісти поспілкувалися з експертом політики і місцевого самоврядування Олександром Солонтаєм. Зараз поглянемо його думку з багатьох питань, які ми сьогодні... Як сьогодні розглядали, які будуть? По районах бити. Він по районах зараз буде бомбити. Це його право. Люди прийдуть на вибори у своїх селах і будуть вибирати депутатів у сільську раду чи у раду, міську раду, вже об'єднану з селом, за партійними списками, то вони це дуже сильно відчують, що тепер депутати обираються за партіями, а не по прізвищах, по іменах. Другий момент, як прийдуть виборці, до Івано-Франківської міської ради, Коломийської, Яремчанської та інших великих міських рад, а їм зверху дадуть додатковий бюлетень у районну раду, а раніше в них ніколи такого бюлетеня не було. Не питання воно за партійною чи за партійною системою, а питання того, що просто такої ради не було, то теж вони відчують. Бо раніше вони на місцевих виборах голосували, люди Івано-Франківської області, одні 4 бюлетеня, а одні 3 бюлетеня. Наприклад, у місті Івано-Франківську голосували 3 бюлетеня. Обласна рада, міська рада і мер. А тепер будуть голосувати 4 бюлетеня. Міська рада, районна рада, обласна рада і мер. Така сама історія по всіх містах Івано-Франківської області. В інших селах, селищах, маленьких містечках теж відчують зміну. Бо там і було 4 бюлетеня. Там була власна громада, була районна рада, була обласна рада і мер. Але тепер змінилася їхня громада, не та громада. Навіть якщо та, то не зовсім та, бо вона обросла кимось. Їхній район не той, а навіть якщо той, то обріз новими районами. От, об'єдналися і громади, і райони. От, тому це теж новинка. От люди по старинці кажуть, там буду балотуватися там, або ми будемо голосувати в нашому Богородчанському районі. Нема такого району більше. Будемо в Галицькому районі. Нема такого більше Галицького району. Люди живуть в Івано-Франківську, не існувало такого Івано-Франківського району. Тепер буде існувати Івано-Франківський район. Тобто змінилось все. Змінилась громада, об'єдналися села, селища, містечка між собою. Інколи роз'єдналися. Раніше люди голосували там у Яремчанську міську раду, а тепер це розділено. Яремча собі, інші громади собі. І та, що ще чекає, і все-таки виборець потребує роз'яснення. Олена, але ще один момент є. Дивіться, є багато експертів, які говорять про те, що нова виборча система для людей – це фактично кіт у мішку. Давайте послухаємо ще один разок нашого експерта Солонтая Олександра. Нам зараз дадуть наші режисери фрагментик. Виборці не до кінця розумітимуть, хто з депутатів на якому рівні чим займається, і навіть не матимуть часу в це вникнути. Але навіть самі кандидати до кінця не зможуть вникнути в те, які рівні рад чим займаються. Тому що на даний момент не завершена, не реформована система, і до кінця невідомо, на який рівень якої ради, які повноваження, бюджети і обов'язки покладаються. Також всліпу навіть ці вибори прийдуть для кандидатів. Тому що зараз масово набирають кандидатів у списки партійні організації, місцеві ради, і їх розставляють там у середині цього списка, але самі кандидати до кінця навіть не розуміють, яким чином там потім нараховуватимуться мандати, як спрацює виборча система. Так що це вперше вибори комплексно всліпу. У нас раніше вибори проходили всліпу за рахунок виборчої системи, бо під кожні вибори мінялася виборча система. Тут все традиції збережені. От у нас під ці вибори змінилася виборча система. Але крім зміни виборчої системи, змінився розподіл громад і розподіл територій, та зміниться розподіл повноважень всередині рад. Тобто все всліпу. Не тільки виборча система, але і самі повноваження місцевого самоврядування. Так що від виборів до виборів голосуємо все сліпіше і сліпіше. Єдине, що людям зрозуміло, це обирання голови громади. Оце вони йдуть, обирають конкретно голову громади, і на нього покладають всі надії, що він витягне всі справи. Ну так, Олександр Солонтай підсумував, в принципі. Так, я вам хочу сказати, я вам скажу, Саша друг, ми не знали. Ми років 20 з ним дружимо, і я дуже добре пам'ятаю, ну пригадайте, колеги, хто був одним з найбільших адвокатів введення пропорційної системи за відкритими списками в нашій державі.
Це був Олександр Солонтай. Люди міняються, систему, мають різні думки. Систему ввели. Саша зараз каже знову це. Ну, я розумію, в чому його є мотивація. От він говорив про Яремче, він говорив про Болехів, Бурштин і так далі. Ну, але він не договорює, що вже сьогодні в місті Івано-Франківську, в Болехові, в Бурштині, в Яремчі, як відбуваються вибори. Та вони вже сьогодні, минулі вибори, відбулися за системою відкритих партійних списків. І вже сьогодні міська рада Івано-Франківська, всі міста обласного значення, всі міські ради в нашій області обрані за системою партійних відкритих списків. І люди розібралися, знайшли тих людей чи ті політичні сили, які вони хочуть підтримати. І немає в цьому абсолютно жодної біди. Все буде нормально. Ну, на завершення ми хочемо просто підсумувати нашу телепередачу, тобто наш проект. Це місцеві вибори 2020. Ну, власне, так, проблеми, виклики і нові можливості. Якщо можна від кожного з вас, власне, про проблеми, про виклики, про нові можливості, бліц такий невеличкий. Декількома словами, так, будь ласка. Так. Для мене самою великою на сьогоднішній день проблемою це є пошук і формування кандидатів в виборчі списки. Величезна міграція, з якою ми зараз стикнулися, що кандидати перебігають в останні дні з одної політичної сили в другу політичну силу, висувають певні умови, тому що, як би там не було, друзі, набрати 26 людей, кожну конкретну громаду, адекватних, нормальних, потужних, за ними йде полювання. І це сама велика проблема, щоб достойних, спроможних людей, які будуть робити адвокацію тої політичної сили, в списках якої вони будуть балотуватися, знайти. А можливо це навпаки? Що люди відіграють зараз роль? Пане Ігорю, два слова. Ну, само собою, що це великий позитив. У нас великий позитив. Але питання в тому, що саме на базових людях буде формуватися рейтинг політичної сили, то це вже переконливо. Прошу. Абсолютно погоджуюсь. Перше і основне завдання – це підібрати якісних людей, які будуть представляти громади. Будуть сильні громади і, напевно, перемога буде на боці тих, які зможуть знайти голову ОТГ, і підтягнути за ним команду тих 22 чи 26 депутатів. Зрозуміло, це будуть робити всі намагання політичні партії. Другий крок дуже важливий. Ми сьогодні не приділили йому, може, достатньо уваги, але виборчий кодекс передбачає балотування на два рівня. Тобто можна балотуватись на голову ОТГ, і там по важливе кількості питання, виборців. Важливе. І одночасно депутат обласної ради. Це дуже важливо. Також депутат, який балотується в районну раду, може кандидувати і в депутата в ОТГ. Або голова ОТГ і депутат районної ради. Це така зв'язка сьогодні є. Вона буде дуже важлива. Ну і на завершення я би хотів сказати, що переможуть ті команди, які сьогодні вже працюють, які зможуть працювати через свої електорати, якщо спрацюють якісно депутати, вірніше, кандидати, які будуть балотуватися, вони повинні працювати самостійно, навчити свого виборця і бути самому освіченим. Пане Василь. Юрій Соловей. Дуже коротко. Ну, ви знаєте, що весь свій час в парламенті я, по великому рахунку, був найбільшим адвокатом двох реформ. Це децентралізація української влади і це зміна правил вибору українськими громадянами. Зміна з мажоритарки на партійну систему з відкритими списками для того, щоб люди несли і партії несли персональну відповідальність за ті речі, які є. Тому я вважаю, що ці кроки, які ми зробили, і те, що сьогодні Україна має можливість обирати не по мажоритарці, а обирати по відкритих партійних списках, це великий крок вперед. Ми розберемося, суспільство, навіть якщо десь не розуміє, навчиться, але я впевнений, що ми прийдемо до структуризації партійної системи в Україні, і тих 130 політичних партій зникне, а залишаться тільки ідеологічні партії з реальними політичними структурами. Дякую, Юрій Стефанчук. Так? Будь ласка, якщо дуже коротко, представляючи організацію, яка об'єднує органи місцевого самоврядування, хочу побажати, щоб пошвидше відбулося завершення реформи децентралізації. Як адміністративно, як конституційно, так і фінансово. І я впевнений, що вибори розкладуть акценти майбутнього розвитку Прикарпаття. І Лисюк. Якщо ми вертаємося до Славни, все-таки, на мою думку, саме важче на цих виборах буде працювати члени виборчої комісії. Особливо, фактично, вся відповідальність якісно порахувати голоси, віддати голоси буде на них. І їм, насправді, на цих виборах буде саме важче, тому що вони будуть перші, хто стикнуться з цими бюлетенями з правильним підрахунком. От їхня робота
скажімо, буде найважче, тим більше в умовах ковіду провести якісні навчання буде трошечки складно, бо не можна буде зібрати велику групу. От це, скажімо, не найбільша складність, яку бачаю я, це не кандидати, та от саме от хто буде рахувати, от їх грамотно навчити, бо це все-таки буде інше, ніж вони стикалися раніше. Панове, дякую вам за нашу розмову. Нагадуємо, що сьогодні впродовж 2 годин прямого ефіру ми обговорювали майбутні місцеві вибори 2020. Проблеми, очікування і нові можливості. Говорили про це. Гостями студії була Савчук Оксана, це народна депутатка України 9-го скликання, Юрій Соловей, український політик, Стефанчук Юрій Дмитрович, так, Асоціація міст України, і Фріс Ігор Павлович, український правознавець, народний депутат 9-го скликання, Лисюк Максим Володимирович, голова комітет виборців України Івано-Франківськ, і Климончук Василь Йосипович, доктор політичних наук, завідувач кафедри політології Прикарпатського національного університету. Це була сила слова. З вами працювали Олена Данилюк та Андрій Русиняк. І до нових зустрічей. Дякуємо.